luxury. I'm a natural up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my. Со мной Женя Скирда. Привет. Добрый вечер. Расскажи, что у нас сегодня будет происходить? Сегодня у нас відбуваються фінали Гран-при ТМС. В першу половину дня у нас пройшли кваліфікаційні зустрічі, а зараз буде боротьба за перше місце, а також абсолютні вагові категорії. Давай расскажем, что вообще происходит, что за турнир. Возможно, у нас здесь есть новые люди, которые ни разу не слышали, что такое этот ваш грэплинг. Что такое грэплинг? Це боротьба, в якій дозволено ламати. After I get it, I reinvest. People wanna talk that talk in reality. You have not seen me in action. You think the come up comes overnight. You ain't behind the scenes. Trust me, these things don't just happen. No shade to Gerald, but geez, don't come easy when you tryna eat up producing and rapping. I read that contract you sent me to sign, but excuse me, I can't help myself, I'm just laughing. Hey, you tryna cut out a piece of my pie, and I asked you politely, what's it that you offer me? I produce all my own beats and I have no intention of losing my publisher, yeah. Independent individual, boy, I've been eating off passive residuals, yeah. Let's be professional, thanks for your time, but I had to decline at that principle. I've been scheming up a plan, hey. I've been saving all I can, hey. You can call me David Rams, hey. The way I handle these fans, hey. We ain't messing with the old model, oh. You wear a new kid, we full throttle, oh. Know that the come up is not a flow. My amigos, they focus, know what to do. After I get it, I reinvest. After I get it, I reinvest. After I get it, I reinvest. Stack it, stack it, stack it, put it back in it. After I get it, I reinvest. After I get it, I reinvest. After I get it.
1. Hallelujahs and praises. Some people saying the church is dried up like raisins. I know we not, we relevant to the new. We the hands and feet of Jesus. Love people is what we do. We fall down and we get up. We not perfect, don't claim it. On them hedges and highways and Satan's always gonna hate it. Yeah. I'ma testify for a minute, God gets the glory. Each life is unique and valuable to bring God a story. November 14th, 2007. I was dipped under that water, baptized by the Reverend Pastor Richard Hilton, prophesied about my future. It's coming true, must be from God, the great producer. I came up out that water, feeling fire in my bones. Eyes closed, heart open, and I felt at home. A home that I ain't never had where I can know the love. I was so far away from God before I knew his love. Was right there in the flesh. He hung out with them sinners, told them they could start afresh. Unlikely Savior reached out to the lowly, demonstrated the greatest love. One that's nosy, he had to show me, yeah. Fully God, fully man was right there in the flesh. He hung out with them sinners, told them they could start afresh. Unlikely Savior reached out to the lowly, demonstrated the greatest love. One that's nosy, he had to show me, yeah. Right now, you don't have to wait later. Humility personified through the unlikely Savior. The way that they beat him, he took it willingly. Why would they want Barabbas and treat Jesus maliciously? Yeah, Father, forgive them was the cry of his heart. He wanted to do it, that was his plan from the start. He fed the thousands, raised the dead, and gave sight to the blind. The way he lived his life, compassionate kind. In his tracks and healed a woman bleeding. His words were life-giving, his disciples were eating. 2,000 years later, Jesus has touched me. And I ain't lying, when I was born again, I could see. Before I did not have understanding, there was no light. I did what I thought was right, and I gave the world a fight. We need to change the way we think and have a new mind. Share the gospel of Jesus, I'm on my full grind. Fully God, fully man was right there in the flesh. He hung out with them sinners, told them they could start afresh. Unlikely Savior reached out to the lowly, demonstrated the greatest love. One that's nosy, had to show me, yeah. Fully God, fully man was right there in the flesh. He hung out with them sinners, told them they could start afresh. Unlikely Savior reached out to the lowly, demonstrated the greatest love. One that's nosy, had to show me, yeah. We'll be right back.
this is an unlikely savior who had an unlikely birth and he had an unlikely death so that he could save unlikely people like me and you. And that is why we have this hope that we have here today, because he loved you first. He never demanded us to do something that he would not do himself. It's amazing how he came to be a servant of all and not to be served. Now that's unlikely. Let's do this. Got peace, your homie rolling. Let me offer my condolences. You don't know just how I'm doing. When the silence go, them brokers, they know him. But talking fluent. Got him under the influence. The truth is talking to him. But if I'm your ego, bumping to my music, I'm eschewing. I'm eschewing for the day. Gonna have to get explicit. I got love for rappers like I do for my fucking ex bitches. And I got that ass, though. I'm gonna ask permission if I can kick it. Checking a repertoire. I got that rep on par with the best who did it. Let's get it how I'm living. Shout out to the ones that with them. Think that I wanted a ransom. With ends gold, dog, when I'm in the building. And it kind of ironic. Who would've thought that I'd be the hottest? Never came close to being no good, but you know Snow is a fucking product. Tell me who won it. Not what you wanted, bound to be iconic. Baby, you got it. Let me get that love and that's 100. Taking the proof on it. When I'm in the spot and I catch the feeling, raising the roof on it. You know that we gonna pop it. Did it for the West Coast, did it better than most. Did it with a little soul, couldn't do it alone. So I did it for the squad, now we doing the toe. You know I did it for Detroit, that's why they see me hustle hard. I got the drive, I muscle cars, the work ethic of my father. Y'all respect them cause you gotta, love to hate them, but you are. I know you gotta give them props for the way he kept on riding. Now it's fire, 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 I'ma burn it down. These haters all can get the noose, they plan on hanging around. I'm letting loose when they see me, they ain't making a sound. I'm living proof, they turning on you, we've been holding it down. But still I put on for my city, man, I put on for my city. Yo, what put on, I suggest you paying dues and you getting busy. Ain't the one to put on anyone that has been riding with me. Whether they friends or the enemies, gonna have to miss me, dog. We ride it. My adrenaline rushing, that here I come with the vibe. Yeah. I know I get crushed, I go to war with my tribe. Okay. Mess with TMS, we probably gonna ruin your night. So bring on the show, we're here to conquer the fight. Yeah. To pass is me, okay. Grip like a pit, okay. Strong as a bull, pass the guard off that fool. Juju Terrier, we train before we learn to walk. Yes. Not just a sport, it's a lifestyle you talk. So you married Galleon, I'll be with Shesh. Okay. You need some investors, we smash all contestants. Take the back, point them out, we gon' get them. The fight's already run, like in the eyes of a winner. We gon' beat them up, mess around, I go to the top. This move gon' eat them up. Pay attention, watch and listen, you know the mission. 20 seconds left, play your position, time is ticking. And here I come with the submission. TMS, word, the mission's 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 submission. So we just not some regulars, we train like a beast. Every time you get the pillow, we will move, you'll be sleep. It's your own volition. Adjust your position. Change the world for the best. Just follow your quest. Starts with your mind and body, comes up from the soul. Stay cool in the heat, and we dance in the cold. If you wanna win it all, then you train with your life. Raise your hands in celebration. We just wanna fight. Raise your hands in celebration. Шановні глядачі та гості турніру, ми вітаємо вас у прямому ефірі змагань Гран-при TMS на телеканалі X-Sport+.
18 борців вийшли у фінал і будуть змагатися за звання кращих компетиторів у 9 вагових категоріях. Переможці отримають шанс боротися за чемпіонський пояс ліги TMS. Нагадаємо, сьогодні будуть розіграні одразу 2 титули – серед жінок та серед чоловіків. Я запрошую на татамі фіналістів гран-прі TMS. Перша пара спортсменок. Вагова категорія до 65 кілограмів. У красний кут татамі запрошується коричневий пояс Академії Чекмат Олександра Русецька. У синій кут запрошується пурпуровий пояс Академії ZR Team Аліна Пігнаста. Друга пара спортсменок. Вагова категорія 65+ кілограмів. У красний кут татамі запрошується синій пояс Академії Чекмат Ольга Чалюк. Синій пояс Академії Чекмат Ольга Чалюк. У синій кут запрошується синій пояс Академії Southside Тетяна Гринько. Синій пояс Академії Southside Тетяна Гринько. Запрошуємо представників дивізіону чоловіків. Третя пара. Вагова категорія 67,5 кілограмів. У красний кут татамі запрошується пурпуровий пояс Академії Копакабана Даніїл Іллінський. Пурпуровий пояс Академії Копакабана Даніїл Іллінський. У синій кут запрошується пурпуровий пояс Академії Чекмат Магомед Салах Юсупов. Пурпуровий пояс Академії Чекмат Магомед Салах Юсупов. Четверта пара спортсменів, вагова категорія 73,5 кілограмів. У красний кут татамі запрошується пурпуровий пояс Академії ZR Team Костянтин Шутко. Костянтин Шутко. У синій кут запрошується коричневий пояс Академії Чекмат Сергій Москаленко. Сергій Москаленко, коричневий пояс Академії Чекмат. П'ята пара борців, вагова категорія 79,5 кілограмів. У красний кут татамі запрошується коричневий пояс Академії Копакабана Влад Ярощук. У синій кут запрошується чорний пояс Академії Чекмат Віктор Гробовський.
шоста пара борців. Вагова категорія 85,5 кілограмів. У красний кут татамі запрошується пурпуровий пояс Академії Саусайд Стас Подбуцький. Стас Подбуцький. У синій кут запрошується синій пояс Федерації джиу-джитсу міста Житомир Влад Чепель. Сьома пара спортсменів. Вагова категорія 91,5 кілограмів. У красний кут татамі запрошується коричневий пояс Академії Смауглис Лукас Пелака Ускас. Лукас Пелаускас. Коричневий пояс Академії Смауглис. У синій кут запрошується пурпуровий пояс Академії Саусайд Олег Матійто. Восьма пара, вагова категорія 97,5 кілограмів. У красний кут татамі запрошується синій пояс Академії ZR Team Артем Бут. У синій кут запрошується пурпуровий пояс Академії Атос Барселона Артур Злиденний. І остання дев'ята пара, категорія 97,5 кілограмів плюс. У красний кут татамі запрошується пурпуровий пояс Академії Intelligent Jiu-Jitsu Олександр Соболєв. І у синій кут татамі запрошується коричневий пояс Академії Чекмат Максим Задорожній. На татамі запрошується президент ліги TMS Шай Гутман. Президент ліги TMS Шай Гутман. Всім вечір добрий. Приветствую вас всех в городе Днепропетровске на турнире от Лиги ТМС. Я всем оставшимся участникам желаю хорошей, красивой борьбы. Пускай победит сильнейший. И всем респект и уважуха. Все красавчики. Дякуємо. І зараз запрошуємо спортсменів готуватися до змагань. Під ваші бурхливі оплески! І перший, ніж почнеться перший двобій, представляю рефері турніру TMS Grand Prix Максима Зубенко. На татамі запрошується перша пара спортсменок. Вагова категорія до 65 кілограмів. У красний кут татамі запрошується коричневий пояс Академії Чекмат
Олександра Русецька. And simple, I'll bring on out your Holy Spirit if I bless the temple. I slow it down, speed it up, yeah, I switch the tempo. Oh my goddess, yeah, she the hottest, that's plain and simple. У синій кут запрошується пурпуровий пояс Академії ZR Team Аліна Пігнаста. Oh my goddess, yeah, she the hottest, that's plain and simple. I'll bring on out your Holy Spirit. If I bless the temple, I slow it down, speed it up, yeah, I switch the tempo. Just make sure when you bust it back, you pop it like a pimple. I know that's nasty, ooh, you know I like it. Что ж, поехали. Всем привет. Меня зовут Янис. Приветствую наших телезрителей. Приветствую наших зрителей на Ютубе. Тем временем у нас, кстати, уже пулгарда на ходу. Давайте быстро я представлю моего коллегу. Женя Скирда сегодня с нами. Черный пояс. Жек, что происходит? Добрий вечір, друзі. Наразі перша сутичка. Фінальний поєдинок Гран-прі ТМС у ваговій категорії 65 кілограмів. І в нас зустрілися Аліна Пігнаста та Олександра Русецька. Русецька в нас зараз працює знизу в закритому гарді, Пігнаста зверху. Я б сказав так, що на боці Русецької це досвід, вона старша, вона більш досвідчена, вона призерка чемпіонату Європи, але Пігнаста нещодавно перейшла з юніорів, дуже фізично міцний атлет, і ну, буде цікаво подивитися саме за цими правилами. Нагадаю, що у нас немає балів. Тут можна отримати перемогу, тільки змусивши свого супротивника постукати, тобто спіймати його на задушливий або больовий прийом. Тим временем произошел уже свіп, балов за него не дают. Свіп був красивий, прекрасний, класний. Русецкая сейчас ищет сабмишн, я так понимаю. Очень клево то, что у нас правило сабмишн онли, наверное, для наших новых зрителей, для людей, кто раньше не видел грэплинг. Эти правила как раз наиболее удобоваримы, да? Люди не обязательно понимать, что такое позиционная борьба, за что дают баллы, просто ребята, ждите, пока кто-нибудь сделает красиво, а кто-нибудь постучит. Да, додам, що, до речі, так як в нас телеглядачі, і, мабуть, для когось це буде нове таке дійство, скажу, що сабмішен, це мається на увазі прийом. Дуже активна армбара ще. Так, це мається на увазі прийом, яким ви змушуєте супротивника здатися. Це може бути задушливий прийом на шию, звісно, або больовий прийом на руку, на ногу, на плече, на будь-яку кінцівку, в принципі, на будь-який сустав. Давай мы еще потом обсудим правила, там какие бывают приемы и прочее. Да. Пока, кстати, восстанавливает гард у нас Алина, и это, возможно, то, чего мы не ожидали. Ты, я так понимаю, видишь фаворитом, фавориткой в этом противостоянии Александру. Ну, я б не сказав так, що за цими правилами шанси в них доволі рівні. Якби тут були бали, мабуть, я б так, на боці був би, в плані фаворитки, мабуть, на боці Русецької, вона більш досвідчена, вона коричневий пояс, а Пігнаста лише синій. Але саме за цими правилами, я вважаю, що тут шанси є у обох, і якщо дійде до такої позиційної боротьби, то, можливо, навіть у Пігнасту і навіть більш шансів. Тепер Аліна уже пулит гард, смотри, теперь посмотрим, как она будет снизу работать. Ну, снизу она уже поработала, правда, в защите. Там мне очень понравилось, как Александр подбиралась к локтям, так медленно, аккуратненько выходила на армбар. Да, это коронный, скажем так, прием у Русецкой, это самое важное ликтя, армбар. Так, это и фишка, и, в принципе, те перемоги, что я бачив, это, как правило, она выигрывала армбаром. Ну, от Пігнаста, возможно, сейчас ищет треугольник, попробовал в кимуру, еще раз пробует в кимуру. Ну нет, ну там Александр не дает никак взять захват. Так, на досвіді как бы відчуває, але бачите, як бачите, Пігнаста фізично, ну дуже міцний атлет. І витягує добре, на телефон йде, на больовий прийом телефон. Обратний ричак може пойти зараз, тримає рука, ну ні, виходить, контролю ні. Так, але Русецька на досвіді, але гарний був захват. Ну от на опыті прямо зараз освободилася з прийому і приходить гард, у нього це виходить, скоріше всього. Я думаю, Сайт зараз забере. Кажуть, в нас больовий прийом телефон, тому що це схоже, як ти дзвониш по телефону і зажимаєш між своїм вухом і плечем. Знову в маунті Олександра Русецька, видимо, зараз буде іскати руки, отривати локті суперниці від корпусу. Але це буде важко зробити, знову ж таки, враховуючи фізичну підготовку Пігнастої. Что насчет виносливості? Кто, думаєш, здесь раніше почне сдавати фізично?
Я думаю, що ці дівчата обидві, вони професійні спортсменки, тобто вони займаються, скажімо так, на фултайм джиу-джитсу, тому я думаю, вони дуже добре підготовлені фізично і, ну важко сказати, якщо чесно. Тут буде залежати, мабуть, від психологічної підготовки, але я бачу, що вони обидві, не бачу якось мандражу або хвилювань, тобто це ж дуже часто, навіть якщо ти дуже підготовлений, але десь психологічно просів, то швидко і втомлюєшся, тому дуже важливо тут психологічна підготовка, але я бачу, що Спігнаста дуже себе комфортно почуває, подивитись на її обличчя, тобто немає якихось проблем, вона не відчуває якоїсь небезпеки в цій позиції, тобто вона себе дуже добре почуває тут. Да, абсолютно уверенно чувствует себя, не отдает руки, в принципе, да, сейчас как-то у Русецкой ничего не получается. Вроде вот она отделяет локоть от корпуса, но... Мать, але, так, ты бачишь, ну, Пігнастої, знову ж таки, дуже розвинені і біцепси, предпліща, тобто тут важливо в захисті в цьому. Да, самое главное, что вот в этой позиции по таким правилам можно пассивно прообороняться, в принципе, хоть так, всю складку, потом выиграть по серии пенальти. Да. Давай тогда еще немножечко о правилах. Если у нас в основное время не происходит сабмиш, что никто не сдается, то, собственно, у нас будет серия как-то. Ты называешь позиционная борьба, я называю это пенальти. Мы не договорились с тобой на прошлом турнире, не договоримся и сейчас. Так вот, пенальти. Пенальти — это когда борцы садятся в какую-то из позиций. Кстати, вот нужно уточнить, они сами выбирают, или у нас есть какая-то ієрархія позиції заведена. Монету кидають, значить, якщо не буде дострокової перемоги, то по завершенню часу, основного часу поєдинку, спортсмени кидають монету, і той, хто переміг в цій грі на монеті, вибирає позицію. Так, той вибирає положення, і це може бути або контроль спини, бек-контрол, або важіль ліктя. Тобто, да. Хто себе як краще. Спайдер-веб, так, або як називають спайдер. Ага. Хто як краще себе почуває. Тобто. А що ти мені підказує, що Русецька вибере спайдер-веб? Можливо. У нас, так, я думаю, поєдинок якраз к этому і йде, що у нас таки буде серія пенальті, либо позиційної боротьби, опять пробує стрічак Олександра. Навіть, я думаю, що, от дивлячись зараз, як себе поводить Пігнаста, вона б могла вийти з цього маунту, але вона не вчиняє таких активних дій. Я думаю, що вона саме така в неї тактика дочекатися позиційної боротьби, і, мабуть, вони... Так ти думаєш, що вона, собственно, як би к этому... Так, я думаю, що вони могли з тренером таку тактику зробити і виграти саме на позиційній боротьбі. Це, в принципі, можливо, знову ж таки, з досвіду минулого гран-прі, Матеус Луна, бразилець, який дійшов до фіналу, він, в принципі, не зробив жодного прийому, але вигравав позиції. Там була прям тактика, да. Так. Ну, тим временем Пігнаста вже переворачує Олександру, тепер вона зверху. Хоча непонятно, насправді, хто там перевернувся. Возможно, якраз-таки Русецька не хотіла знизу поработати. Я думаю, що, мабуть, вона дійсно, тому що вона більше робить саме больові прийоми з цієї позиції, з позиції знизу, і, скоріш за все, вона просто сама туди. Зараз посмотримо. Смотри, плечо прихватує, контролює. Ну, ні, поки, вроді, кіктак. Я думаю, що 50 секунд – це майже 90%, що все ж таки буде додатковий час. Да, все к тому йде. Ну що ж, посмотрим. Сразу же серію пенальті в першому же поєдинку. Доволі, скажімо так, мало енергії витратила Пігнаста. По ній видно, в принципі, вона навіть не вспотіла. Тобто сили залишала. А смотри, зараз на ричак може пойти. Ну, такий, як зараз трикутник, да, добрий контроль. Ну, але Пігнаста все понімає. Я думаю, конечно, що ні, там не буде. І Пігнаста, ну, скажімо так, більше енергії в неї більше до позиційної брали, і Русецька не виглядає занадто втомленою, скажімо. Короче, большое количество атак от Русецкой так, в итоге так сыграет ей не на пользу. Так, да? Так. Заканчивается основное время. Что ж, пенальти? Пенальти? Не, 9 секунд, дивись. А, 9 секунд. Да, це пасивність дали за те, що Пігнаста тільки захищалися. Да, їх поставили в позицію черепахи. Але це ніяк не вплинуло на сутичку. Ну, да. Зараз буде пенальті, так, все. Бач, я вже як ти пенальті це називаю. Ну, добре. Ну що ж, зараз рефері кидає монетку, і хто з спортсменів перемагає в цій невеличкій грі на монеті, обирає позицію. Русецька, я так розумію, вибирає там, що, спайдер-веб, да? Ну, да? Подивимось, не знаю. Основний час не виявив переможну силу. Так, все ж таки воно, важіль ліктя. Все, зараз завдання зробити больовий прийом якомога швидше.
Не знаю, чи це в рамках правил так ставлять руку, але все ж краще цей прийом контролювати рукою ближньою до голови. Подивимось. З такого ракурсу плохо видно, що там происходит. Пытается намагається Русецька розірвати, але їй треба все ж таки підбиратися ближче до кістів, вона доволі далеко тягне. Ну, она подбирается сейчас к кисти, да. Не хочет терять контроль. Алина встает. Ну, как бы, короче, есть плотный контроль у Александра, но она не близка еще к разрыву совсем. Але Алина також добре навантажує, добре захищається. В цій позиції потрібно навантажувати суперника знизу. Вот сейчас подбирается к кисти. Смотри, Александра тянет рычаг, рука прямая, но локоть вышел. Да. Сколько ушло секунд на это действие? Ну, не знаю, бо не написано, але зараз, якщо Пігнаста зробить больовий, то вона виграла цю сутичку. Якщо Русецька зможе уйти з цього положення, вийти з цього положення, то буде другий раунд позиційної боротьби, бек-контроль. Зі спини, так. Да, зі спини. Ну що, посмотрим, як тепер справиться у нас Аліна. Вона, каже, сразу хоче видергувати рычаг, тягнеться к кисті, ну... Русецька неплохо защищается. Мне кажется, там локоть уже на какую-то часть вышел. Да, но да. Тем временем рука распрямляется, смотри. Ну, добре контролює Пігнаста в цій положенні. Використовує свої ноги, добре стискає ногами. Дуже важливо в цьому прийомі. В першу чергу працюють ноги, не руки. Но здесь надо как-то переворачивать Алине, мне кажется, соперницу, так. Чтобы доделать рычаг. С такой позиции она ничего не сделает. И какой-то угол уже немного не тот. Мне кажется, сейчас медленно, но уверенно Александр вытащит. Так, руку. И она, бачите, Александра обхватила Пігнасту сверху також ногами. Там нет плотности все. Никакой, все, да. Трата позиции. Зараз будет бэк-контроль зі спини. Тут же, звичайно, выйти набагато важче з цієї позиції, якщо людина грамотно контролює. Со спини можно также выйти. Бачите, Русецька дуже заморилася, скажімо. Бачите, вона вже так видно, що втомилася. А Пігнаста більше, ну, енергії побільше, так. Поекономні, взагалі, як там працює, так? Русецька вже і важко дихає. Ну, подивимось, наскільки це зіграє яку роль. Со спини можна душити, со спини точно так же можна робити рычаг локтя, так що можна чекати чого угодно. Ну, кажется, йде на шею Александра. Ну, переворачується. Втрата позиції. Ну, зараз у Пігнастої є дуже гарний шанс. Да. Якщо вона протримає, просто навіть не зробить задушливий, але протримає довше, а це не там буквально довше 10 секунд, її задача просто протримати, тобто навіть не потрібно душити, то вона виграє цю сутичку. Я б на її місці сконтролювався більш на контролі зараз, щоб... Ну, вона не сконтролюється на контролі. І Русецька виграла. Русецька виграла. Тут потрібно було так сконтролюватися, кинути всю... Физуху, как то говорят, на контроль. Сто, наверное, да. А я, кстати, не понял, что там было и не атаковала-то особо. Алина как-то активно, мне кажется, просто Александру как-то уж очень легко вышло. Да, позиційної боротьби. На жаль, але дуже добра суточка. Аліна, вважаючи різницю в поясі, в досвіді, дуже добре Аліна себе показала в цій суточці. Поздравляем Александру Русецкую, в принципе, она была фаворитом, вероятно, она таки победила, но с трудностями. Я хочу, чтобы нам показали вот еще раз, как выходила из-под контроля Русецкая. Для другого двобою на татамі запрошується у ваговій категорії 65 плюс кілограмів. У красний кут запрошується синій пояс Академії Чекмат Ольга Шалюк. Синій пояс Академії Чекмат Ольга Шалюк запрошується у красний кут татамі. Так, далее у нас девушки Ольга свыше 65 килограмм. Это Ольга Чалюк и Татьяна Гринько. У синий кут запрошується синий пояс Академии Саутсайд Тетяна Гринько. Така різна структура, різна антропометрія
Да, так Чалюк у нас така висока з ногами такими длинними кінцівками, тобто, мабуть, буде більше атакувати на трикутники, на такі речі. І її суперниця більш така коренаста, крепка. Ну, подивимось, цікаво завжди, коли такі різна антропометрія, це завжди. Так, і при тому і то працює, на самом деле. Так, і різний совершенно стиль, скоріше всього, так, девушки, буде в боротьбі. Со стойки начинают. Кстати, предупреждаю всех, что стойки здесь, скорее всего, будет очень мало. Возможно, это последний поединок, где вы видите стойку, друзья. Так, тому що немає оцінювання за китки, тому, ну, можливо, просто тут хочуть позицію зверху зайняти. Ну, в принципі, Тетяна Гринько, ну, знову ж таки, враховуючи її антропометрію, то, скоріш за все, вона більш любить працювати зверху, саме на проходах, гардах, займати домінуючі позиції. Ну, це submission only. Може бути, здесь якби не стоїть використовувати свою традиційну тактику, таку, яку ти використовуєш там, де є бали. Але цікаво, чому Ольга не сідає, не пулить гард. Я думаю, що це все ж таки її, враховуючи, що в неї довжину її ніг, то я думаю, що саме з гарду в неї атаки повинні бути дуже добрі на трикутники, на всі такі прийоми, які робляться ногами. Ну, я на самом деле жду, поки хто-небудь такий гард запулит. Щоб мені підказати, що тут не буде амплітудних бросків, проходів ноги. Ну, почекаємо, якщо буде, то прикольно. Завжди гарне видовище. Еще я болею, конечно, за болевые на ноги со стойки. С вкручиваниями, с эмонари-роллами, вот с этими вот всеми вещами. А чё нет, submission only, можно не бояться так, потерять позицию. Так, можно, звичайно, можно экспериментувати, можно пробувати. Зараз так, для submission only доволі таке рідкісне дійство, те, що в стійці спортсмени намагаються зробити якісь технічні дії. Так, ну, сейчас пыталась прихватить как бы ногу, но как бы не получилось, да. Такий трошки невпевнений прохід, але... Кажется, никто не хочет рисковать. Такая у нас очень осторожная схватка. Так. Оп, гильотинка. Ну, там нет контроля совсем, да. Пока еще стійка. Ну что ж, наш турнир по вольной борьбе продолжается. Женская весовая свыше 65, Татьяна Гринько против Ольги Чалюк. Вот здесь какой-то прихват, может быть, будет перевод, нет? Как будто никто не хочет в парк. Так, немає поки що активних дій, і спортсмени не роблять, скажімо так, якісь активні дії, щоб провести ікідок, і при цьому... О, зараз була спроба, але... Ну, судячи з досвіду, як правило, ось так буває, що може там 3-4 хвилини походи, і все ж таки хтось сяде в гард, запулить. Ну, хтось, мені кажеться, запулить, да, так, таке доволі часто буває. У нас пройшло вже 2 хвилини, поки не було взагалі ні одного дійства в партері, а ми-то ждем. На жаль, поки що не було і в стійці таких якихось активних дій. Така йде боротьба на захватах. Доволі важко Ользі, тому що велика різниця в зрості, тобто, ну, звичайно, там пройти в ноги це буде доволі важко. І я думаю, що вона чекає все ж таки атаки якоїсь, можливо, від Тетяни, і якось спрацювати, щоб на контратаках. Може бути, обі хочуть поработати зверху, дійсно. От що там Макс зараз навіть. Так, це рефері, Макс це рефері, він дає їм зауваження обом. Пришлось вмешаться человеку так. С самыми роскошными носками на этом турнире. Я бы с ним, конечно, поспорил, но жаль, меня не видно. Ну, вот опять гильотину пробую. Вообще тактика выглядит логичной. Ты выше, у тебя руки подлиннее. Почему бы не попробовать понакидывать эти гильотины в стойки? Может быть, кстати, она как раз-таки ждет прохода от Татьяны, чтобы накинуть так, гильотину. Так, я думаю, что, может быть, такая тактика и ела, Татьяна так уж не прямая. Оп. Ось зараз за спинку заходить і дуже... Не дає Тетяна зайтися за спину, але такий партер. Є такий перевод, у нас черепаха і зараз Чалюк. Ольга, мабуть, буде намагатися брати спину, забігати за спину. Або пробує гільотину відсюди. Так, можливо.
дивимось. Ну, вона контролює зараз ногу, контролює вторую. Я думаю, вона як-то буде переворачувати, питатися зайти в сайт, може бути. Але Тетяна доволі легко піднімається. Ну, у нас прям дійсно вольна боротьба. Тетяна піднімається в стойку, в партері боротися не хоче. І вже видно, що вони обидві вже заморилися. Немножко, так. Так, що важко їм боротися. Опять за спину пытается так, зайти. Так, так. Видно, до речі, що Ольга працює над стійкою. Такий в неї запах. І так, халфгард. Перевела вона. Ні, в нас маунт тут. Маунт? Маунт, так, вона Ольга перевела в маунт. Але наскільки це, знову ж таки, зараз зіграє яку роль? Мені здається, що все ж таки перевага Ольги була б в гарді. Але подивимось, чи зможе вона тут. Итак, Ольга в маунте, что у нас здесь осталось не так много времени. Сколько там на табло? 2 минуты 40 секунд. Осталось. Повторюється ситуація, до речі, попередньої сутички, так? Русецька знаходилась майже половину сутички в маунті. І потім перейшла в гард сама. Подивимось, чи тут, можливо, Ольга також прийме таке рішення. Похоже на те, що Тетяна теж чекає серію пенальті. Чесно кажучи, навіть не можу поки що сказати, чи схоже на це. От у нього така теж глуха защита зараз із маунта, вона не дає нічого зробити, але при цьому не намагається вийти відсюди. Але я ще знову ж таки кажу, що вже видно, що вони вже дуже багато енергії втратили, що вони вже втомлені обидві. Якщо попередні сутички все ж таки до пенальті спортсменки виглядали доволі такі енергічними, то тут вже видно, що втома. Чилюк прихватила руку на американу, отдала позицию, в итоге теперь у нас халфгард. Татьяна Гринько забрала одну ногу, сейчас будет разворачиваться, креветить, наверное, как-то пытаться все-таки отсюда уйти или нет. Кажется, ее все устраивает. Так, я думаю, что она не відчуває якоїсь загрози тут. Одна нога в халфгарде. Ольга Чилюк все-таки пытается отсюда атаковать. Но мне кажется, если она будет прихватывать даже руки отсюда, то ничего не получится. Просто потому, что ее ногу контролируют. Да, и достаточно крепкая, достаточно міцна физично Тетяна. Видно, что не так-то просто будет сделать якийсь прием на руку. Залишается одна хвилина. И есть вся вероятность того, что все же таки будет додатковый час. Да, у нас, значит, будет серия пенальти почти наверняка. Надо проходить, освобождать ногу. Часто получилось, кажется, опять в маунте Ольга. И опять ищет руки. Но как-то уже без энтузиазма. Сложно, да. Когда спортсмена очень похожего уровня, то вот находиться в глухой защите достаточно просто. Так, так. И снова же таки втома. И плюс, мабуть, уже те думки, что мало часу, и уже будет зараз пенальти, что они... Потрібно зекономити трошки енергії. Я думаю, це також якби тормозить трохи спортсмена, що не йде в таку активну атаку, тому що розуміє, ну, що сили знадобляться. Да, Чилюк дуже активно працює. Вона пробувала болевые на руки, вона пробувала гильотини. Вона вот уже в который раз виходить в маунт. Звичайно, якби це були правила бразильської джиу-джитсу такі традиційні, стандартні, то повна домінація Чилюк. Да? Мабуть, вже вона балів 20 набрала за бальною системою. Тобто, сайт-контроль. Так, там і проходи, і маунт, і в цілому Чилюк, звичайно, домінує в цій сутичці, тобто вона контролює повну ситуацію, але в цих правилах це нічого не дає. Ну, а Тетяну Гринько це устраює, вона таки дожила буквально до серії пенальті, сама взагалі не атакувала в цій схватці, от прям взагалі і в стойці. Жодної спроби. І подивіться, зараз видно, що Чилюк ну, дуже втомлена. І, можливо, це була і тактика така да, в Тетяни. Да, сил вона потратила явно менше. От прям засушила. Вот, так, так. Якщо ви хотіли ілюстрацію к слову засушила для Гугла, то, пожалуйста, можна вставити вот это. Но, возможно, вона ще за счет этого победила. Как ми знаємо, собственно, побед любой ціною. Вона же submission only. Чилюк первая на спине, просовывает руку сразу под подбородок, будет пробовать душить. И, кстати, у нее, кажется, там намечается замочек, есть замок, так, рука по так, челюсти, думаю, это пойдет, мне кажется. Зараз, нет, ну Гринько мощно, она, конечно, да, может долго оттягивать руку, но уже лицо краснеет, воздуха становится меньше, да и больно, давление на так, челюсть. Так, тут больше идет такое ущемление на щелепу, то есть не сколько задушливый, сколько такое болевое
прием. Треугольник очень круто Челюк держит, она следует за всеми движениями соперницы и может сидеть там долго, но захват уже как-то распался у нее. І знову ж таки втома, сили покидають, атакувати завжди важче, ніж захищатись. Дуже круто, така тактика спойлера прямо у Тетяни Грінько. Їй вдалося зараз відзахищатися від удушення, вполне зможе, що зараз вона свалить з цієї позиції, ну, або як мінімум там, до свістка, до кінця часу зможе дотягнути. Зараз я ніякої опасності особо не бачу. Так, я думаю, що от по динаміці, що, скоріш за все, не буде тут перемоги дострокової. Доволі добре Тетяна захищається, видно, що в неї багато сил. Чкалюк вже втомлена. І, ну, немає ніяких предпосилок до того, щоб... Зараз розвернеться, мені кажуть, Тетяна. Так, щоб тут був задушений. Зараз вона встановить гард, да, і, собственно, попытка... Ольги Чилюк закончить. В принципі, вона вже майже вийшла з позиції, вже знятий один крюк. Ну, кстати, да, сталося розвернутися. Так, все, втрата позиції. Ну, подивимось, тому що так же вже дуже втомлена і Тетяна. Подивимось зараз. Якщо Тетяна зможе провести задушний прийом, вона переможе в цій сутичці. Якщо ж Чкалюк вдасться вийти з цього положення, то буде... Другий раунд позиційної боротьби. Рефері дає старт, є у нас сітбелт, є позиція бек-контроля і атакує Тетяна. Втрата позиції. Ну що, важі ліктя зараз. Цікаво, як воно буде. Другий раунд позиційної боротьби. Спортсмени зараз сідають на больовий прийом в речах важіль ліктя. Ну і тут вже так ось правильно зараз контролює Чилюк. Почала ногу, а так нельзя, да, в ну я не знаю за правилами, так, але бачу, вона... Рука должна бути на полу, да, да. Вона... Ой, смотри, тянет двумя руками прям, не, ну там... Фізична, так, так, фізична така перевага. Мне кажется, перевага. Да, плохое было решение тянуть руками. Когда ты тянешь руками, вцепившись просто в кисть своими пальцами, ты теряешь контроль. Ну и я скажу, тут, звичайно, Тетяна більш така фізично розвинута, скажімо, більш така міцна. То за счет цього вона вийшла. Ну, матчпоінт зараз буквально такий у Тетяни Грінько, да. Садиться спайдер-веб. Тут думаю... Тетяні потрібно протримати. Я б на її місці навіть не намагався зривати речах, просто протримати. Просто контроль. І вона виграє. Там буквально 5 секунд. Все. Вот она победа, перемога, да. Тетяни. Да, не надо было даже атаковать, нужно было просто продержать, с чем, собственно говоря, Тетяна отлично справилась. А, это победа, она не сделала прием, но, мне кажется, идеально выполнила свою тактику. А, тактично перемогла. Знову ж таки, бачите, які правила, що в традиційних правилах бразильського джиу-джитсу Чкалюк, скажімо так, набагато домінує, більш краще тримала позиції, так і інше. Але тут, в цих правилах, в кожного є шанс. Мне кажется, расстроена Ольга Чилюк. Собиралась побеждать, явно чувствовала себя сильнее. Соперница атаковала практически всю схватку, но тактически проиграла. Так. И главная ошибка при том, вот именно в выборе какой-то быстрой атаки вместо контроля. И мне кажется, что, как то кажут, после драки рукам не мажьте, но все ж таки, якби Ольга затянула сила в гард и начала працювати с гарда, мне кажется, больше шансов было бы провести сабмишн. У красный кут татами. Но это Татьяна Гринькова из ее гарда совсем не хотела работать. Мне кажется, она бы стоит поставить. Даниил Илинский. Профессионал грэпплер у нас выходит на татамі. Так, Даніл Лінський – це молодий перспективний спортсмен із Харкова. Нещодавно він перейшов з юніорів, тільки в дорослі, у 18 років. Дуже потужний, міцний спортсмен. А також Магомед Саліх Юсупов з міста Києва. Також дуже досвідчений атлет, технічний. Буде дуже цікава судочка. Я сьогодні наоборот наблюдав уже його складку.
его процветали стать вообще дичайшая заруба была. Мне так понравилось. Быстрый, техничный парень такой. Вот знаешь, из тех, кто делает любимое шоу у зрителей моего канала. Зараз дуже-дуже два таких хлопця, динамічні, технічні. Буде дуже цікава сутичка. Я думаю, що тут може бути дострокове завершення, але з якої сторони дуже важко це предугадати. Тому що обидва атлети дуже сильні. Зараз просто фейерверк, одразу без лишніх церемоній, садяться в партер, оба спортсмена, прекрасно, прекрасно. Я думаю, що от зараз ми якраз почнемо наблюдати заруби на ногах. У нас же submission only. Ну, Ілінський, я знаю, що в його школі в місті Харкові його тренер Влад Юрщук, там вони практикують дуже активно больові прийоми на ноги, тому думаю, що зараз будуть спроби. Активно практикують ноги. Так, так. Ілінський зверху працює, проходить гард, вовнутрь ставить колено. Отлично, кстати, пройшов, прихватив на гильотину, при тому так плотно сразу. Мені показалось, там не буде ніякого контролю, він прихватив прям. Окей, тепер оказався знизу. Будет проходить гард Магомед. Так, Магомед дуже гнучкий такий атлет. Також бачив, як його... А може бути не буде проходити гард, кстати. Мені кажется, заряжен на ноги как-то Магомед, не? Бачив, як ловили Магомеда на сабмішне, але він виходив за счет гнучкості. Mm-hmm. Такий дуже гнучкий. От гильотина рол опять такого Тулінського, так як його фішка, я так розумію. Очень взрывний проход. Так, так, я ж казав, що він дуже такий взрывний. Я сегодня видел Магомеда уже, опять же, в поединке со Стасевым, и парень умеет в ноги-то, в леглоке. Так, так, Магомед дуже-дуже досвідчений и молодый, дуже добре подготовленный. Вообще, есть такая фишка, что submission ноги, ну, визитной карточкой submission ноги грэплинга является вот именно леглоки? Ну, моя думка, що ні, все ж таки, тому що, в принципі, якщо подивитися там по самим... Тулінський тим часом, смотри, як він круто зайшов на 4.11, він зараз на п'ятку пойде. Ну, там але дуже гарно захищається Магомед, дуже круто. Так, да, отлично, зняв всі крюки, прекрасно. То короче, оба вміють в ноги. 100%. Щодо них, тобто, ну, скажімо, найтитулованіший греплінг – це Гордон Райан, то в нього все-таки більшість перемог не легло. Тому це просто частина, я думаю, цієї гри, мабуть. Угу. Ну, в ГІ греплінгі, звісно, намного менше брюк на ноги. Звичайно, от так, звичайно, от звичайно. Прям начали ту те, ігру, що да. Більше тут працюють на ноги, це однозначно. Більше варіантів, більше можливості зробити. Але перемагає тут той, хто вміє все. І душити добре, і руки відривати, і ноги. Кімура Ро пытался сделать Данил Ильинский. Якщо ти тільки, наприклад, заряджений на ноги, ну, ти можеш дуже швидко втомитися і просто, ну, спортсмен буде, твій опонент до цього готовий, буде все знати. І... Угу. Да, може багато сил на там потратити, звісно. Обратно до Ларіву заправляє Магомед. Все-таки, мабуть, буде щось там придумувати з ногами. Предпочитає зверху працювати Ильинський. Кажется, да, вот эти вот все. Какая-то из его фишек может стрельнуть, типа гильотина ролла, кимура ролла. Ну, скажем так, довольно ревни атлеты. Сам заходит на 4.11. Нет, защищается Магомед, хорошо, классно. Уже гарно меняет позиции, уже гарно рухается. Завжди цікаво дивитися, саме коли клас атлетів рівний. Тобто, якщо, наприклад, один з атлетів, він більш набагато вищого рівня класу, то це, як правило, дуже швидка перемога. А ось тут клас рівний, і це найбільш такі судочки, вони найбільш цікаві. Схватка осторожна, в основному провоцирує таку активність. Іменно Даніл, і знову гильотина рол, блін. Він так вцепляється в шею мощно, на самом деле. Магомед, вроде би, все контролить. Якщо кажуть, не пота рол, так. Так, ну давай посмотрим на Ильинського снизу, що він буде робити оттуда. Есть хавгард, будет затягивать баттерфляй, возможно. Сразу идет на ногу, пытается наш Гаремин зайти. Дуже добре, так. Ілінський дуже добре атакує, але тим часом Магомед дуже добре захищається. Да, ну і сам контратакує какими-то штуками на ноги. Ну, пока на самом деле такое, чтобы вот прям попытки, крутое не было ні одного. Да, не було ще поки такого, скажімо так, захвату, за який дали б адвентаж перевагу, коли є бали.
И супово снизу абсолютно комфортно. Снова заправляет крючки, лишает подвижности Данила. Ну, тому действительно проходить, возможно, только взрывными прыжками своими. Потому что в гарді зав'язує прямо очень уверенно його Магомед. Ну, знову ж таки, чи варто йому зробити ці проходи взрывні і витрачати багато енергії? Ой, как на коліна зараз витрачає. Оце на коліна, це така... Кстати, неплохо, неплохо, там є замокчик повыше. Ну, дуже гарний замок, це така злюблена фішка теж нашої школи і дуже чіткий прийом. Не, ну Магомед опять уверенно защищається, ну скорость какая, да, очень взрывную, да ні, он прямо залітає на всі ці прийоми. Зараз позиція добра у Данила для того, щоб провести скрутку п'ятки. 50-50, з 50-50 він переходить. Якесь подобие 4-11, йде на п'ятку, а зараз неплохо. Добре, гарна позиція. Так. Але Магомед дуже добре захищається, відчуває це все. Ну там законтролене зараз колено у Магомеда, мені кажеться, лучше може піти п'ятка і... Ні, слушай, присів уже, кажеться, поймав баланс. Так, дуже гнучкий, Магомед дуже гнучкий, і він... Дуже гарно захищається. Йде. Сподіваємось, що немає ніякої травми, тому що так. Може би перетерпів Магомед, кстати. Так, так, сподіваємось, що все добре, тому що найголовніше це, щоб не було травм. Мені кажется, п'ятка там пройшла. Так, так, він на декілька секунд міг перетерпіти, на жаль, і можливо травмувався. Мне кажется, там раньше еще шла пятка, вот в первых попытках Данила, когда он ее пробовал делать, там достаточно плотный был замок, то есть мы не видели каких-то проявлений. Ну, мне кажется, что каких-то навіть секунд 5 там лишних было, скажем так. Опять гильотина ролл. Нет, нам повторяют разные моменты. Хотелось бы увидеть пятку. TMS Grand Prix. Ну да, слушай, там очень так, жестко, так, декілька секунд, так, декілька секунд потрібно було раніше, звичайно. Да, такую фігню будемо сподіватися, що все добре буде, так, що не травмувався сильно. Підтримайте спортсмена, будь ласка. Да, пожелаємо здоров'я Магомеду, звісно, терпіти ті штуки не стоїть. Совмещен он ли турнир с пятками, профессиональные правила. Тут, конечно, нужно уметь себя беречь. Пятка пошла достаточно жестко, мы на повторе это видели. Перемогу болевым на ногу отримав Данил Ильинский. Ну, тем часом, витаем Данилу. Дуже гарна сутичка. Да, очень активно он сам начал и так. Как-то обозначил свое преимущество. И... Дуже динамика такая была, дуже видовищна сутичка была. Да. Крутой поединок, 73,5 килограмма. Украсный клуб сначала Магомед казался главным, Леглокером в декабре. Пурпуровый пояс Академии ZR Team. Костянтин твой ученик, что на тебя комментарии, ты отключишься и поболеешь, или попереживаешь. Ну, я переживати, звичайно, буду, але буду намагатись прокоментувати. Смотри, як Костян заряджен, а? Да, запрыгнув на помост прям. Костянчик дуже гарно підготувався, ну, подивимось. Запрошується корей. Скажи, зможеш безпристрасно коментувати цю схватку? Буду намагатися. Буду намагатися. Сергій Москаленко, містер літаючий треугольник, містер літаючий армбарм. Мистер летающий просто. Решил пояс против пурпурного пояса. Решил не отставать от Шутко, тоже запрыгнул на помост. Ну что, от этих пацанов точно ждем феерии. Парни, мы хотим шоу. Вот тут вообще не будет стойки, конечно, да. Кость сразу пулит гард, садится вниз. Москаленко от него не отстает. Сразу смотри, начинается какой-то активный замес. Баттерфляй пытается Москаленко затянуть. Оба атакуют. Вот. И, кстати, очень неплохой контроль ноги сейчас есть у Москаленко. Идет на Ахилла. Ахилл сегодня уже делал Москаленко. Это видел. Есть у него аж и горами, притом плотный. Но мне кажется, что так не сделает Ахилл. Очень высоко где-то локоть. Нет воздействия на Ахилл. Нет воздействия на стопу. Шутко защищается уверенно. Там есть до сих пор неплохой контроль ноги. Крюки с себя не снял Костя.
Ну так очень сложно будет сделать Ахилл Шутко. Вы видели Ахилл Шутко вообще? Костя тянется своей ногой, пытается не дать сделать какое-то воздействие на нее Москаленко. Контроль там остается. Сейчас вот будет пытаться разорвать этот контроль Константин Шутко. У него получается довольно уверенно, нога выходит. Да, хорошо, вышел Костя. Чтобы вы понимали, сейчас просто вот справа от меня было дикое статическое напряжение от Джеки, когда пытались сделать Ахилл его ученику. Я бачив те, що доволі високо у Москаленка був захват, тобто я, в принципі, був впевнений, що не пройде, але ж, звичайно, дуже напружився. Да, ну там якби це був не мій учень, то, в принципі, я б прокоментував, що не буде Ахилла, ну, там, в той позиції. Чисто технічно. Опасности какой-то особой не было, ну просто там хороший был захват, контроль ноги. Кстати, опять Москаленко затягивает баттерфляй гард, неплохо у него с баттерфляй гардом. И Москаленко же умеет делать много разных логлоков. Там самое главное, конечно, для Кости было свалить с этой позиции. Ну а сейчас гард, закрытый гард от Сергея Москаленко. Костя как пытается освобождать свои локти, не форсирует события. Сергей Москаленко будет атаковать ноги, скорее всего. Ну, вообще, что ж, неплохо у него это получается, почему бы, собственно говоря, и нет. Шутко достаточно пассивен сейчас. Как-то опасается он проходить гард Сергея Москаленко, зная, что там могут быть вот выходы на ноги. Опять пытается вывешивать его Москаленко. А тут, смотрите, Шутко сам идет на Ахилл. Неплохо прихватил, классное было действие. Но, мне кажется, защищается там сейчас уверенно Москаленко. Хотя есть контроль колена. Неплохо контролировал Константин Шутко, но нет, колено уже почти освободил Москаленко. Опасность здесь была огромная. Сделал пятку Шутко, вау. Мне казалось, что уже освободил практически колено Сергея Москаленко, но в какой-то момент Шутко смог взять замок повыше колена. Крутанул пятку мгновенно, да. Чтобы вы понимали, главный секрет того, что произошло, это то, что Женя Скирда покинул комментаторскую позицию и пошел к своему ученику советовать ему. Что случилось? Как так? Я вообще не успел даже отреагировать. Мне показалось, там колено уже освободил. Не, насправді, дійсно, я підійшов просто і сказав Костя, що потрібно атакувати і не зупинятися. І як ти бачиш, ну, іноді оця підтримка тренера дуже важлива, просто щоб додати певний впевненості. Давай посмотримо ще раз. Смотри, от пішов на ногу, спочатку на Ахилл пішов Шутко. І там як-то все не опасно виглядає, тому що колено практично освободило. А от вона пішла п'ятка. А Сергій якось дуже активно вміщався в цей момент. Я кажу, що він практично вже освободив колено, витащив вже з продовження. Так, важливо. Я ж кажу, іноді важливо просто спортсмена підштовхнути, дати йому певність. Час це і произошло? Так, час саме підійшло, тому що я підійшов, сказав, що атакувати і зупинятися до больового. І все, ну як... Як-то вже слишком активно захищатися почав, і не так, так. Все, він пішов в атаку, тому що я знаю, що Костя йде в атаку, ну його важко зупинити. Але б йому потрібно сказати, що він тоді що. Це та історія, коли спортсмен хорошо захищається. Так, слушайте. Так, ну що, наступний поєдинок. Слушай, ну... Чорний бояз Академії Чекмат Віктор Горбовський. Віктор Горбовський проти Влада Ярощука. Ну, кстати, возможно, самый конкурентный вес, да, это сколько, 79? Так, Виктор Горбовский, черный пояс. Влад Ярощук, коричневый пояс. Влад Ярощук, ну, один из найтоповейших спортсменов в Украине. Давным-давно известный нам по разным турнирам TMS. Ну, что, посмотрим. Ну да, парни, давайте в стойке порубимся. Конечно, мы же за этим пришли сюда. Но я не думаю, что здесь будет много стойки. Да, Ярощук сразу пулит гард. Возможно, это была даже попытка армара. Я думаю, еще будет зараз скрутка. А Ярощук, смотри, он накидывает аж горами себе. И так, я думаю, еще будет болевые на ногу. Слушай, а хорошо, там очень может пойти сейчас. Прекрасно, очень быстро. Слушай, ну вот это тот случай, когда у человека была какая-то тактика, и он ее придерживался. Ну тут тактика, це, скажімо так, фішка Ярощука. Тобто він просто робив те, що він вміє гарно робити.
І, ну, я тобі скажу, що він вже більше настроївся, скажімо так, тому що я бачив, коли він виступав в кваліфікації Ярощук, то якось трошки було йому важкувато, не міг він як включитися, а зараз уже такий Ярощук, як ми його знаємо. Впевнено. Зробив те, що голосом була, не встиг навіть підключити Горбовський. Шостий новий. Голосом швидше, да. Я практику, я к тому, что, ну вот прям, да, шел на нашей горами с самого начала Ярощук. И очень хорошо это исполнил. Да, отлично, круто. Запрошується пурпуровий пояс Академії Саусайд Стас Підбуцький. Какие крутые усы у Стаса. Как можно не болеть за него? Это Стас Подбуцкий с Харкова. Пурпуровый пояс Академии Саусайд. Категория 85,5 килограмма, это уже действительно крупные такие, здоровенькие мужики. Влад Щепель! Влад Щепель его соперник. Влад Щепель с Житомира, если не помиляюсь. Синий пояс, синий пояс. Житомир, Влад Щепель! Обладатель этой бороды, у нас борода против усов. Двойная интрига в этом противостоянии. Ну, сразу полгарда. Сразу заход на ноги. Ну, что-то мне подсказывает, что у Стаса тоже сразу заранее есть какая-то тактика. И он будет ее придерживаться. Идет прям очень активно Стас за ногой. Прихватывает. Пытается заправлять крюки. Стас, до речі, боровся сьогодні в вазі 85 кілограм. Для мене було сюрпризом. За він виступає 90 і більше. Много сигнал? Ну, можливо, просто підсушився. Ну, видно, да, що на самом деле, може бути, в весі пониже, що може він виступати. Є на ньому много маси. Ну вот опять леглок плей у нас здесь такой подползает прямо в баттерфляй гард. Так, так, намагается шукати боліві на ноги. Влад не очень активно пытается проходить. Пока что пытается защищаться от вот этих попыток болевого. Стандартные всякие штуки делает Стас. Шин-ту-шин, заправляет крюки. Что у него в арсенале интересно есть из болевых? Я даже не знаю, как назвать это действие. Вроде бы он начинался как гильотина ролл, но получился прыжок, кувырок. Ну, собственно, да, не удалось гарда обойти Владиславу. Такая позиційная боротьба відбувається. Все-таки більше від Стаса активності. Він именно вишукує якісь можливості для того, щоб перейти на сабмішн. Владислав більше в захисті працює, стоїть на двох колінах. З такої позиції дуже важко вийти на будь-який прийом. Да, защищает ноги, сейчас забирает под себя таз, не дает заправлять крюки. Понимает, в принципе, прекрасно, как от всех этих штук защищаться. Так, добрый захист. И видно, не пробует пройти особо, обрати внимание. Может быть, тоже ждет пенальти, кстати говоря. Так, можливо, тому що, знову ж таки, на першому гран-при, в принципі, досвідчені хлопці показали, що таку тактику можна обирати. Луна всім показав, да, як можна тащити турніри. Але ж, звичайно, для нас, для глядачів, краще, коли є спроби больових, задушливих, це більш динамічно, більш цікаво за цим спостерігати. Ну, видиш, такою тактикою може неплохо обломитися, да, якби, наприклад, Костя тільки захищав всю схватку, от, як, ну, тільки що був пример, так, то мог би і проіграти. Коли ти пробуєш болевой, то ти... Тут в нас хлопці щодо моїх учнів так... О, ні, от, смотри, не можуть працювати, тому що в них заборона так робити. Для нас головне не тільки перемога, але й показати гарну сутичку, щоб були класні відосики. Потрібно ще й показувати красоту боротьби. Хотите хайлайтов, в общем. Так, потрібно ще не... Вигравати це добре, але потрібно показувати публіці, потрібно показувати людям, який в нас гарний вид боротьби. Отлично. От всі б з таким настроєм виходили на... Тому що просто тактично вигравати, але при цьому якби... Ну, перемога, так, вона завжди перемога, але все ж таки
якщо взяти досвід будь-яких видів спорту, знаємо ми не завжди тих, хто що там весь час виграє, а тих, хто показує якесь видовище. Тобто спорт – це, в принципі, видовище. Підтримую вас обіми руками взагалі. Тому я все ж таки за такий нетактичний під, ну, грамотний підхід, але щоб завершувати достроково все ж таки атакувати. От як зараз було в попередньому поєдинку, так, постійні атаки на больові, спочатку від Москаленка, потім від Костянтина. Це було круто. Ну, але така тактика також має право на існування, є правила. Якщо все в рамках правил, то перемога є перемога. Ну, а Стас все-таки пытается что-то такие сделать, да, намного активнее атакует, подползает постоянно, прихватывает ноги. Ну, слушай, да, мне кажется, так тоже можно прозащищаться очень долго, вполне себе до конца. Вот сейчас Стас сверху, может быть, что-нибудь сделает сверху. Щепель також намагається, але поки що не відчуває. І я думаю, що є той момент, що вони не хочуть також багато сил витрачати, знову ж таки. Багато думають про вже пропозиційну боротьбу, щоб зекономити сили. Да, Владислав іноді контратакує, от, наприклад, зараз, може би, пойде в Ашигарамі. Ні, ну, в прошлый раз, коли Стас був зверху, в Ашигарамі пытался пойти Владислав. У нього это как только чуть-чуть не начало не получаться, он сразу же прекратил свои попытки и опять ушел в оборону. И вот сейчас тоже держит такой халфгард, какой-то Делахивой даже, и не особо атакует Стаса. Снова Стас снизу, заправляет крюки, Владислав ему это сделать не дает. На Давай, жаль, я не бачу час, але цікаво, скільки залишилось часу. У нас осталось 2 минути 40 секунд. 2 минути, ну, 46. Так. Судячи з динаміки цієї сутички, я думаю, що також тут буде позиційна боротьба. Сильно попахивает серия пенальти, так, да. Так, так. Ну, от більше Стас сверху начал работать, пытается пройти гард. Все-таки он больше заряжен, да, на досрочное завершение поединка. Пройти гард у него не получается, как, в принципе, и вытянуть ногу снизу. Видно, що вже втомилися трошки. И Стас больше утомился. Опять так. Вот мы возвращаемся к тому, что тот, кто слушает схватку, он утомляет соперника. Ну просто прямо охота за ногами, да, от Стаса и спасение. Спасение рядового нога от Владислава. Ну что ж. Примерно, да, мы понимаем, к чему это все идет. Может быть, слайдером сейчас пройдет Стас. Вот, смотри, тянет колено. Тянет колено и проходит слайдером. Отлично. Ну, тут есть вот такой рабер. О, это довольно-таки небезопасный захват. Пойти отсюда, там, отсюда очень неплохо идет решение. И да. А, это прекрасный задушливый меч, прием. Так. Вот так, затянул буквально в своей сети Владислав Стаса. Да. До речи, это такой хороший приклад того, что в джиу-джитсу немає програшних положений. То есть, даже ты лежал снизу, соперник на тобі доминував, але... Задушливим прийомом. Явно коронка такой. До речі, в своїй вазі також зробив цей прийом в сутичці за вихід у фінал. Нестандартно удушливо відео наприклад Магомета Мазієва. З нашого ракурсу було дуже видно. Зараз ми відповідно від партнерського, з другого ракурсу. А як це удушення назвати, кстати? Мабуть, є якась назва. Хто багато дивиться YouTube, то вони знають. Назвемо це так. Задушливий сайт контролю, коли ти знизу. Такий неправильний треугольник, який собственний рукой. Возможно, є названня цього прийому. Точніше, я уверен, що є названня рухового спроба. Напишіть в коментарях на YouTube на вашим незадачливим, не знаючим коментаторам, як цей прийом називається. Педакауска! Была драма. Клевый был поединок. Прям. Атаки от одного, отличная защита от другого. И один момент, что его контакта, при том, после того, как пропустил позицию еще. Корейцы, боя с Академией Смауэй. Так, ну що, зараз у нас представник Литви, єдиний іноземець, так, на цьому турнірі у нас, з представником Миколаєва, Олегом Матійцем. Матійко! По площади екрана, понимаемый, эти парни, вы же видите, что совсем тяжелые пацаны, это у нас категория 91,5. Так, потужні хлопці. Посмотрите, сколько мяса на этих ребятах. Выглядит опасно, правда? Ну что, ждем? Ждем зарубу? Полутяжей.
Матиц пулит гард сразу, сразу работает с ногами. Обозначает, так сказать, что он собирается в этом поединке делать. Четверка. Ну, Пилауска скажет, все понимает, что происходит. Пытается освободиться, снять все крюки вот эти. Сам пытается выйти на рычаг. Как он там прихватил руку, видишь? Так, так. Ну, отсюда трудно выйти. Немає контролю ногами. Хоча от зараз, в принципі, залежить від того, як він спрацює. Такий трикутник в нього ногами. Ну, гарна позиція для пошуку достроково. Отлічна позиція, да, в итоге виходить Пилаускас. У нього є обратний треугольник. Можна зробити кімуру, так, на руку. Можна додавити треугольник. Обратним треугольником, звісно, посложніше задушити, ніж обычно. І армбар можна витягнути. До речі, дуже багато сумішнів звідси можна зробити. Навіть на ногу можна піти. Ну що, це, знаєш, як в футболі виход один на один у нас дуже зараз, да. А багатий пул варіантів у Пилаускаса, що робити. Этот выход один на один может долго продолжаться, но позиция прекрасная у Пилаускаса. Так, потрібно ему, и він це буде робити, и він буде тримати цю позицію и шукати звідси сабмішн. Сейчас нужно, мне кажется, очень хорошо Матиці держать осанку, не давать себе перевернуть, потому что если перевернуть, там точно кимура так пойдет. Але, бачите, не до кінця все ж таки замкнув він цей трикутник, да. Тобто в Матиці, в принципі, є шанси. Скажімо так, не зовсім така вже безвихідне положення. Ну, отсюда трудно будет вытащить руку. Так, але домінуючи. Вот сейчас идет куда-то в кисти, но видишь, не получается у Пилаускаса там закрепиться, как-то взять захват. Допомагає фізична підготовка, звичайно, Олегу. Ну, от треугольник розкривається, да, Матиці сейчас, я думаю, таки вийде отсюда. Ні, смотри, руку там випрямляється, рычаг локтя пройшов, який прекрасний. Я вже думав, що все зараз, да, потеряє Пилаускас позицію, але ні, таки він сохранив положення свого таза. Перевернувся вместе з соперником, доділав рычаг, красиво. У сьомому двобої вольовим на руку перемогу здобув Лукас Пилаускас. Коричневий бояр Академії Змаугли Лукас Пилаускас. Отличная победа, вышел на руку так с обратным треугольником Пилаускас, при том тоже делал это из защиты, поначалу у нас Матиц атаковал, на руки вот смотри, да. Классно очень, бедрами законтролировал плечо, не дал такой половиною килограммів. У красный кут татами запрошується синій пояс Академії. Ну що, 97 кілограмів. Артем! 97,5 кілограмів. Совсем крупные пацаны выходят на комбос. Артем! Синій пояс Академії Серджі. У синій кут запрошується пурпуровий пояс Академії Атос Барселона Артур Злиденний. Артур Злиденний з міста Запоріжжя, такий, не дивлячись на свою вагу, дуже швидкий спортсмен, дуже такий, дуже добре рухається по ногах. Думаю, що буде цікаво. Восьмий двобій. Злиденный сразу пулит гард, закрывает, будет работать из закрытого. Треугольник, смотри, накидывает, неплохо, неплохо. Так, так. Плотности нет, контроля нет. Ну да, бут от контри, эту попытку достаточно просто, но достаточно хороший взрыв показал, мне кажется, злыденный. Оп, рычаг локтя пойдет сейчас, пойдет рычаг локтя, я уверен, что это сдача очень плотно. Очень плотный тип, блин, вы посмотрите только на это. Я надеюсь, нам покажут повтор. Такая классика джиу-джитсу. Буквально двух атак хватило злодеянам, чтобы победить в этой схватке. Так уверенно забрал. Волевым на руку. Перемогу здобув Артур Злиденний. Локоть убрал под себя, прям очень быстро, технично накинул ногу. Ну и там без шансов, да, было. Там, так, классичный болевой прием.
Очень плотный заход, я даже не знаю, что там надо было делать. Вот здесь встал, выпрямил руку, и буквально хватило трех секунд, чтобы сообразить, Артуру, что делать. Категория 97,5+. Ну и заключный поєдинок. Абсолютка. Максим Задорожній і Олександр Соболєв. Это такая категория, когда не зависит от того, борец или не борец, но видя такого парня, ты переходишь на другую сторону улицы. Брутальнейший мужики, 7,5. Коричневий пояс Академии. Звичайно, у Максима тут є перевага в віці, він набагато молодший за Олександра. Але досвід Олександра може компенсувати. Задорожній. Так, дуже дорожний коричневий пояс проти Олександра Соболєва, пурпурного пояса. Задорожний поатлетичний виглядить. Так, видно така серйозна фізична підготовка. Так, ладно, ми не ждемо стойку. Давайте пропустимо цей момент. О, який проход, смотри, прям ринувся в ноги Олександр Соболєв. Я думаю, що, мабуть, років 15 різниці тут. Да, кстати, большая разница в возрасте. Так. Снизу в итоге работает Соболев. Мы уже видели, как тяжи работают снизу. Бывает от Артура в прошлом поединке. Пытается как-то убирать руки, пытается прижимать локти. Пока не особо это у Соболева получается. Может быть, вот схватки как раз тяжеловесов больше решает сверху ли ты или снизу, потому что если пассивно будет действовать человек сверху, особенно пройдя гард, он может просто очень сильно за счет веса измотать себя. Так, так, звичайно, да. Давление – це дуже, дуже важливо. Якщо в тебе є багато маси, і ти вмієш її використовувати, то, звичайно, це дуже сильно виматує твого опонента і підводить тебе до забіжного. Ну, от я к тому, що, як у дівчинок, наприклад, було, здесь особо, ну, може бути, фіговая затея лежать знизу і захищатися, коли на тебе сидять в маунті, да. Поэтому сейчас Соболев не особо атакует, он явно не хочет терять позицию, не хочет терять гард. Задорожный тоже не спешит. Возможно, обоих устраивает серия пенальти. Возможно, Задорожный что-то эдакое готовит. Можливо, що Задорожній також знову ж таки розуміє певну різницю в віці і просто чекає, доки Соболєв втомиться і тоді розпочне більш активну таку атаку. Да, ну, совершенно уверенно себе чувствує Задорожній, держить осанку, руки не розпускає, держить при собі, локти прижаті. Ну і Соболєв не особо-то атакує. Довольно, да, пасивно у нас продовжується поєдинок. Думаю, що він не хоче просто ризикувати, тому що, знову ж таки, враховуючи вагу і атлетизм Максима, якщо він розкриє ноги, то це може бути дуже швидкий проход в більш домінуючу позицію, і там вже Соболєву буде важко. Тому також, напевно, це його стримує, щоб проводити якісь активні атаки. Ну, так, да, в общем, ми тут скоріше чекаємо активності від Задорожного, він зверху, как бы, скоріше всего, йому було б неплохо пройти гард, відсюди він явно таки нічого не зробить. І опасності. Я думаю, що зараз буде сабмішен. Прихватило хіл, неплохо. Буде, буде. Наша грамі йде, і пойде хіл, да? Так. Прекрасно, дуже мощно. От якраз, мені кажеться, за счет фізухи зараз витягнув. Так, так. Ну, скажу, що і захват я побачив, що був технічний саме так, як треба, під п'яту. І плюс, звичайно, фізика. Все разом. Да, жорстко, походу, пішов хіл. І був дуже, дуже правильно, я побачив, що він взяв прямо. В ахілі дуже важливо взяти саме під п'ятку максимально, щоб був правильний кважіль, і тоді йде. Прям ринувся в ноги, возможно, Соболєв, да, такой был отчаянный проход. И да, очень плотно. Бачите, взял, дуже плотно, пошел. Прямо и, під п'ятку. Не хило, скорее там був такой рычаг стопы, да? Ми ще видели, що... Під п'ятку, бачите, тобто дуже-дуже гарно зробив. Да. Тут навіть з таким захватом не потрібно було багато сили, тому що це правильний захват і тут моментально. Дуже швидко, дуже технічно, да, і при тому і сам захват на хілі був хороший, правильний, і за контролем ногами дуже круто зайшов наше Гремі, просто великолепно. Давайте, ну, да, це клас. Проводимо оплесками сміливого бійця.
Ну що, в нас закінчились поєдинки в своїй вазі і абсолютка. Я поздравляємо не... Задорожного. У нас зараз буде абсолютка. У дев'ятому Задорожний, мені кажеться, вповні себе фаворитом абсолютки. Так, враховуючи вагу і рівень техніки. Ногу. Переможцем стає Максим Задорожний! Торичний пояс Академії Чекмат Максим Задорожний! Шановні пані та панове, давай немного розкажемо про абсолютку. Що це таке? Так, в абсолютці будуть зустрічатися спортсмени, які зайняли перші місця в усіх вагових категоріях. Тобто всі побідителі сьогодні? Так, всі побідителі, всі переможці. Звичайно, це не обов'язково, вони повинні самі заявитися. А за півгодини і в абсолютці буде розігрувати саме грошовий приз і пояс абсолютного чемпіона. За звання абсолютного чемпіона. Спортсмени будуть боротися, все за всіми, і победитель получить пояс. Наскільки це взагалі справедлива історія? Хто-то весить 97 плюс, хто-то весить 67,5. Ну, скажімо так, не хочу бути скептиком, але при рівному рівні техніки, при рівному класі, в 100% случаев випадків перемагає більш важкий суперник. То есть это такая история, что легкие парни ничего не теряют, как бы. Так, вони можуть перемогти, якщо, наприклад, легкий більш набагато технічний, він може перемогти, але при рівному класі, при рівному рівні. Так, тому що, ну, за всю історію проведення чемпіонату світу з бразильського джиу-джитсу жодного разу ніхто не переміг в абсолютці вагою менше 100 кг. Тобто це. Але на турнірах подібного масштабу це, в принципі, можливо, тому що якщо якийсь, скажімо, дуже високого рівня чорний пояс заявиться, який важить 60 кілограмів і вийде, наприклад. Ну, друзі, коротше, буде абсолютка, буде цікаво. До нас підійшли режисери і попросили зробити оголошення, що ми повернемось о 18-й годині. Буде абсолютка, тобто через півгодини. Так що ми вас чекаємо, шановні глядачі. 20 минут, а ми пішли піти кофе. Так, да? Пішли піти каву. Пішли піти кофе.
шановні призери та переможці. За дві хвилини чекаємо вас біля головного брендволу для церемонії нагородження. Triple deck, but when you young, look, you expect, yep, yep, grand opening, grand.
Розпочинається церемонія нагородження призерів та переможців турніру. У ваговій категорії до 65 кілограмів серед дівчат. Третє місце та отримає бронзову медаль Анастасія Святківська. Нагородження проводить юний спортсмен клубу «Зер Тім Дніпро» Єгор Старов. Влад Старов. Друге місце у категорії до 65 кілограмів серед дівчат зайняла Альона Пігнаса. Нагородження проводить Влад Барабаш, юний спортсмен клубу «Зер Тім Дніпро». Перше місце та золоту медаль турніру у ваговій категорії до 65 кілограмів серед дівчат зайняла Олександра Русецька! Ваші бурхливі оплески, чемпіонці! Грошові призи вручає Сергій Погасян та Шай Гутман. Вітаємо призерів та переможницю Гран-прі TMS. Дякуємо вам. У категорії 65 плюс кілограмів серед дівчат. Третє місце та бронзову медаль отримає Богдана Голу. Нагородження проводить Єгор Старов. У категорії 65 плюс кілограмів серед дівчат друге місце зайняла Ольга Шалю. Єгор Старов, молодий спортсмен клубу «Зер Тім Дніпро» проводить нагородження. І у ваговій категорії 65 плюс кілограмів серед дівчат перше місце та звання чемпіонки здобула Тетяна Гринько. Нагородження проводить Єгор Старов. Молодий спортсмен клубу «Зер Тім Дніпро». Вітаємо переможницю та призерок. Сергій Погасян та Шай Гутман проводять нагородження грошовими призами. Дуже приємно. 400 тисяч гривень призовий фонд.
Молодим спортсменам клубу «Зертім Дніпро» Владу Барабашу та Ігору Старову від TMS цінні подарунки. Влад Барабаш та Єгор Старов, юні спортсмени клубу «Зертім Дніпро», отримують цінні подарунки від ліги TMS. Призи вручають президент та віце-президент TMS Шай Гутман та Сергій Погосян. Дякуємо, хлопці. Хай щастить. У чоловічій категорії 67,5 кілограмів третє місце та бронзову медаль здобув Георгій Албу. Георгій Албул, третє місце та бронзова медаль. Друге місце та срібну медаль в чесній боротьбі здобув Магомед Салах Юсупов. У ваговій категорії 67,5 кілограмів чемпіоном став Даніїл Ілінський. Грошовими призами нагороджують призерів та переможця президент та віце-президент ліги TMS Шай Гутман та Сергій Погосян. У ваговій категорії 73,5 кілограмів третє місце зайняв Олексій Валий. Вагова категорія 73,5 кілограмів серед чоловіків. Друге місце та сріблу медаль виборов Сергій Москаленко. І перше місце, а також золоту медаль виборов Костянтин Шутко.
категорії 79,5 кілограмів. Третє місце зайняв Віктор Петренко. Увага, вік категорії 79,5 кілограмів. Срібну медаль виборов Віктор Горбовський. І переможцем серед чоловіків у ваговій категорії 79,5 кілограмів став Влад Ярошов! Нагородження грошовими призами проводять президент та віце-президент ліги TMS Влад Гудман та Сергій Погосян. Отже, приємно. Вітаємо переможця та призерів у ваговій категорії 79,5 кілограмів. У ваговій категорії 85,5 кілограмів третє місце зайняв Андрій Салаган. Вагові категорії 85,5 кілограмів. Срібну медаль виборов Стас Підбуцький. І переможцем категорії 85,5 кілограмів серед чоловіків став Владислав Чепель. І вже приємне нагородження грошовими призами. У ваговій категорії 91,5 кілограм третє місце зайняв Олексій Диняк. Друге місце в категорії 91,5 кілограмів зайняв Олег Матійко. І перше місце золоту медаль виборов категорії 91,5 кілограмі Лукас Белакаускас. Бри
it back. Дуже приємне нагородження грошовими призами від Сергія Погосяна та Шая Гутмана. Вітаємо переможців та призерів. У ваговій категорії 97,5 кілограмів. Третє місце і бронзову медаль виборов Ігор Штефанюк. Срібло в категорії 97,5 кілограмів виборов Артем Фу! І золото! І перше місце займає у категорії 97,5 кілограмів Артур Злиденний! І, звісно, грошові призи не менш приємні. І нарешті у ваговій категорії 97,5 кілограмів плюс. Друге місце займає Олександр Соболєв. Олександр Соболєв, друге місце, вагова категорія 97,5 кілограмів. І перше місце у цій ваговій категорії займає Макс Задорожній. Макс Задорожній, перше місце. Rockin' your body, cause I'm making mine tonight. Woo! Came to rock at this party. Let's go!
І почесне третє місце. У ваговій категорії 97,5 кілограмів займає Василь Мізецький. Вітаємо переможця та призерів. Хай щастить. Вельми, шановне панство, майже за 5 хвилин ми будемо починати двобої за звання абсолютного чемпіону ліги TMS. This has no identical. You can't hack my digital. Future aboriginal. Get up off my genitals. I stay on that pinnacle. Kill you with my lyricals. Call me verbal criminal. Send you to that clinical. Subscribe you some chemicals. Audio and visual. Can't see me? Invisible. I'm old school like biblical. Futuristic next level. Never on that typical. Will I stop? Oh, never know. Don't stop it. I ain't gonna quit until I won. Now, baby, don't you stop it, stop. Tell that DJ turn it up. We dropping that music for people all around. Keep rocking, head knocking, 'cause they can't shut us down. And ain't no stopping, we gon' keep on rocking. Baby, ain't no stopping, you cannot stop us now. Thank you.
Шановні глядачі, ми розпочинаємо фінальну частину турніру TMS Grand Prix у прямому ефірі на телеканалі X-Sport+. Абсолютна категорія, де зустрінуться 9 найкращих борців різних вагових дивізіонів і змагатимуться за пояс чемпіона ліги TMS. Рефері на татамі Ігор Токмагов. І запрошуємо першу пару бойців. У красний кут татамі запрошується пурпуровий пояс Академії Копакабана Даніїл Ілінський. Даніїл Ілінський, пурпуровий пояс Академії Копакабана. У синій кут запрошується синій пояс Федерації джиу-джитсу міста Житомир Влад Шепель. Влад Шепель! Синій пояс Федерації джиу-джитсу міста Житомир. Рефері на татамі Ігор Токмаков. Ну что ж, погнали, у нас абсолюточка. Здесь мы ждем, конечно же, самых-самых бескомпромиссных заруб. Ильинский сразу идет на гильотину. И, кстати, неплохо там вроде прихватил. Сейчас может пойти эта гильотина. Ну нет, все, плотности захвата уже нету. Хотя контроль ноги сохраняется. Пока что сохраняет
контроль Ильинский. Влад пытается ногу освободить. И все равно у Данила остается захват на шее. Нет, он перехватывает уже, просто забирает сайт-контроль. Сейчас будет работать отсюда. Очень взрывной, опять же, Данил Ильинский прямо идет за приемом. Такой заряженный на сабмишн парень. Приятно его наблюдать в нашем формате сабмишн онли. Прихватывает опять же мощные руки у Ильинского. Так, дуже круто те, що він працює весь час саме на дострокове завершення поєдинку. І вже сам на гілятину тепер йде Влад Шепель. Нагадаю, що це в нас абсолютка і різниця зараз у вазі, якщо не помиляюсь, близько 10 кілограмів. Так, у нас Даня Ілінський переможець категорії 67,5, а Шепель переможець категорії, якої категорії, Яніс? 80? Так, щось. А я не пам'ятаю, якщо чесно. Коротше, да. Десь 10-15 кілограм різниці у вазі. Вот я тебе хотел спросить, ну, типа, правильно же понимаю, что тяжи имеют больше шансов в абсолютке? Ну, все, я думаю, что зависит от рівня. Не с равными исходными данными подходят ребята к... Звичайно, вага, якщо ти вмієш нею користуватися, то вона дає тобі перевагу. Але питання в тому, наскільки ти вмієш її користуватися. Наприклад, якщо спортсмен може важити 70 кілограмів, і він використовує рівно всі 70 або хоча б 60 з них, а спортсмен може важити 100 кілограмів, і він використовує з них лише 30. Тобто тут питання в тому, чи на 100% спортсмен використовує свою вагу. Як же скорость, наприклад? Є таке преимущество у легких парней? Ну, я тобі скажу, що також, якщо це тяж професіонал без зайвої ваги, а це саме мишечна, така, мишечна вага, то там швидкість не менше дуже часто буває. Тому все ж таки, ну, я вже казав перед тим, як ми завершували трансляцію поєдинків в особистому заліку, що за всю історію чемпіонату світу з бразильського джиу-джитсу по чорним поясам ніхто ніколи не виграв абсолютку вагою менше 100 кілограмів. Зараз немножко такий апкік произошел, возможно, не намерений, а возможно, намерений. Ну нічого, схватка продовжує. Але це на рівні чорних поясів. Все ж таки на інших турнірах все можливо. І я вважаю, що сьогодні шанси, наприклад, Вілінського, всі є всі шанси, щоб взяти цю абсолютку. Ну, фавориты, я так понимаю, у нас такие задорожные. Я б сказав, Ярощук задорожний. Угу. Щоб виділяти фаворитів. Честно, 4-1 как будто пытался зайти Влад, но в итоге Ильинский опять перехватывает голову на гильотину, его переворачивают. Гильотина не получается, но наверх выходит Ильинский. Видимо, его тоже это устраивает. Позицию занять не получается или получается? Так. Нет, как позиции, пытался за рычагом сейчас пойти. Повторюсь, что подобается так мне сутичка, потому что постійно є атаки, постійно. Але це и так уже забирає багато сили. Як бачимо, уже Ильинский так трошки вздыхает. Да, ну очень много атак он проводит. Он прыгает на гильотины, прихватывает так, шею. Тут же он хватает рук на рычаг. Чудовищна боротьба. И тобто спортсмен, знаешь, мы вот с Романом потом были в Америці, и він в финале боролся в абсолютці. Кимоно грип есть. Так, чудово. Сейчас, видимо, перенесут спортсмена в центр ковра. Хотів розказати невеличку історію, що ми були в Америці на турнірі, є такий Сайборг відомий, і в нього в залі, і Роман Непота в фіналі абсолютці також програв, але всі там чорні пояси відомо підходили і казали, що він там був набагато кращий. Його більш запам'ятали, тому що саме стиль постійної атаки на сабмішн. Так, по балам ти можеш програти, але ось такий стиль, як у Ілінського, він робить те, що його запам'ятовує публіка, і він цікавий. Навіть якщо, ну, сподіваюся, що він виграє, але з цієї сутички по моменту на зараз більш запам'ятають все ж таки, я думаю, його. Тому що... Це зрелищно, да. Так, тому що він показує зрелищну. Якщо 10-15 разів попробував сабмішн в основне время, це, звісно ж, круче, ніж якщо ти побідів, наприклад, тим, що встиг раніше вийти. Тому для професійного спортсмена, як вже казав, дуже важливо не тільки перемагати, але перемагати видовищно. Щоб він був цікавий, щоб його запрошували на професійні різні івенти. Размен гильотинами у нас такой происходит. Теперь уже Шепель пытался прихватить. И не первый раз за эту схватку пытался прихватить шею. Ни у кого пока не получается как-то опасно проатаковать, но попытки мне нравятся. Общий ход поединка неплох. У нас, кстати, уже экватор поединка. 3 минуты 40 осталось.
знаєш, на мою думку, все-таки Ілінський, він більш технічний, і Шепель якби компенсує все ж таки там вогою десь цю невеличку різницю в рівні. Але Шепель також дуже, дуже круто і атакує, і захищається. До речі, по саме, не дивлячись на те, що Шепель важчий, але Ілінський, мені здається, не уступає саме за фізичною підготовкою. Крепкий, да, парень. Так, за міцю такою фізичною. Ну, от он в маунті зараз буде атакувати зверху. Пытался, кстати, зайти на рычаг. Грубо так заходит на рычаги вообще Ильинский. Поднимает локоть соперника. Очень много атакует. Очень круто, действительно, зрелищно борется Ильинский. Перехватывает руку андеркуком. Возможно, сейчас опять пойдет на рычаг. До речі, Яніс, ти пам'ятаєш, що це ми свого часу назвали це рычаг Коркача? Рычаг Коркача. На проєкті Льви ТМС. Да, було таке. Рычаг Коркача, да, неплохо-неплохо работає у Данила Ильинского. Опять прихватывает шею. Так, так, жорстко, так гарно. И там есть, кажется, замок, кстати, сейчас. Может быть, там плотный захват. Не видно с такого ракурса. Нет, освобождается Влад достаточно легко. Жаль, опять больше защищается. Так, и, на жаль, вже втомився Даня Ильинский, тому и захваты. Вже легше Шепелю захищатися в цій ситуації. Ну, ми видели, як Шепель вміє контратакувати. Ми видели, як він задушив суперника з сайт-контролю, знаходясь знизу. Так. Короче, він опасен в будь-який момент. До кінця у нас осталось минут 50. Я, кстати, не знаю, кто больше устал. Ну, Ілінський, мені здається, так, то ми все саме від атак цих, але і Шепель, як ми бачимо, також. Думаю, на даний час вони десь равноцінно. Проход ноги від Шепеля, удачний, кстати, дуже легко переводить суперника. Ну, я думаю, що Ілінський навіть просто не намагався якось там стояти, тому що ну, навіщо тратити сили, витрачати, якщо немає балів. З удовольствием поработает снизу, пытается зайти на ногу. Так. Сейчас неплохо заходит, кстати, на ногу, есть 50-50, пойдет на пятку. Хороша попытка. Немає контролю, контроль був нижче коліна. Да. Оп. Так. Шепель успел, да, вытащить таки колено. Ценой спуск из себя шорт, но это, в принципе, не страшно, не страшно. Возможно, тоже привлекает какую-то часть аудитории к соревнованиям. Ну, вот как будто атаковать собирается Шепель. Нет, легко очень проскакивает его гард Ильинский. Необхідно зазначити, що Даніл Ілінський став переможцем у категорії 67,5 кг. Знову ж таки, Шепель і не намагався, скажімо так, захищати. У категорії 85,5 кг. Видно, що спортсмени добре розуміють те, що немає балів. І намагаються якось там, якщо їм проходять гард, витрачати багато сил на те, щоб не дати його пройти. Пройшов, та й пройшов. Да, ну тем более легко достаточно. Влад восстанавливается. Ну и что? Я думаю, это будет пенальти. У нас 28 секунд осталось. Так, судя за все. Летающий треугольник сейчас было бы, да, очень круто на последних секундах. Ну, до последнего пытается сделать какой-то сабмишн Данил Ильинский. Вот вывешивает его Шепель сейчас, могло быть опасно. Уже 10 секунд здесь залишилось. Неплохая, кстати, очень так, позиция речи, у Шепеля. Але не вистачить, я думаю, часу. Не вистачить часу. Ну да, он просто не успеет. Замок непоганий, але якби це секунд на 30 раніше, то да. Можливо. Щось было опасно. Вот опять в такой защитной манере какой-то работает Влад. У него получается такие контратаковать. Опасно сейчас было. Клево отборолся, на самом деле. Нравится мне такой стиль контратакующий. Это как Конор Макгрегор, знаешь, лучшие годы, вторым номером, все дела. Що, позиційна боротьба? Да, пенальті, починаємо ми з чого? З перший раунд, я понимаю, да? Позиційної Ілінський боротьби. Ілінський вибирає бек-контроль. Бере сітбелт. Технічно дуже правильно Ілінський взяв сітбелт. Атакуюча рука знизу. Це дуже грамотно. Закриває треугольник на корпусі, зараз буде пробивати руки під шею. В принципі, одна там вже є, але ні, захищається Шепель, тобто він знімає руку з свого підборотка. Жорстко тримає трикутником,
не краща ідея в цій ситуації йти на живіт для того, хто захищається. Тому що... Ну, мені кажется, не дуже плотний треугольник у Лінського. Ні, смотри, рука почти під шею. Ні, зараз гарний, от наразі контроль. Да, хороший контроль, хороший. Не виходить у Влада скинути зараз зі своєї але, спини. Але, ти знаєш, я тобі скажу, що не завжди це вигідно замикати цей трикутник, тому що в цій ситуації найкраще це відключити одну руку супротивника, mm-hmm. щоб легше її задушити. А якщо ти закриваєш трикутник, то ти, ну ось може бути така ситуація. Влад, да, легко виходить. Да, тобто, коли треугольник розкривається, зразу контроль так, теряється. Так, так, тому жорстко. Це такий, ну, спірний трикутник, не завжди це краще, ніж такими хуками, як ти, якщо ти контролюєш. Ну і ще ти лишаєш себе мобільність, так, коли закриваєш. Так, ти не мобільний, так, ти не можеш включати руки. Триває перший раунд позиційної боротьби. Так, шепер боротьби. На спині, зразу, смотри, ривок такий робить Ілінський, так. Взривною. Зразу хоче максимально швидко свалити оттуда, переворачується. Ну а поки хороший контроль у Влада. Ну, пытается отключить руку как раз Шепель. Так, так, це правильно. Тут я б сказав, що на високому рівні потрібно боротися не за шию в цій позиції, а за руку. Mm. Якщо вдасться її відключити, все, ти по-любому вже задушливо проведеш. Ну от пытается сейчас Ильинский розвернутися. Хватає за голову суперника. Ну, не виходить у нього це зробити. Ну і Шепель не то, щоб атакує. От зараз пытался пробити руку під шею. Так, ноу-гі, звичайно. Легше вибратись, якщо б це було кімоно. Докрутився таки Даніл. Да. Перший раунд позиційної боротьби не виявив переможця. Так, попереду зараз другий раунд. Сідають в другу позицію, важі ліктя, і вже тут буде вже це вирішальний раунд. Данил занимает правильную позицию, ставит одну руку на пол. Ну, правильно, мабуть, в рамках правил, технично, але технічно, да. Правильно ось так. Розумієте, да. Прихватує ногу, смотри, сразу хочеш кружити подвіжність, і там неплохо, зараз, мені кажеться, йде. І ось бачите, тому що він відпустив цю ногу, то Шепель зміг на нього вийти. Не потрібно було все ж таки відпускати ногу. Шепель дуже хорошо вийшов наверх, спасет ли це його? Там дуже неплохий контроль зараз у Данила. В цій позиції не потрібно поспішати, знаєш, нам потрібно, як то кажуть, нас помаринувати трошки супротивника. Даніил Лінський став переможцем у ваговій категорії 67. Тут це вже втрата щільності. Я вважаю, що в цій ситуації все ж таки помилка була Лінського, що він відпустив ногу. Потрібно було її потримати і трошки там помаринувати, як таке сленгове слово у нас в боротьбі. Тут не потрібно було поспішати. Зразу пішов на рычаг. Так, да, так. Потрібно було потримати ногу, забити руку супротивнику і потім спокійно її відірвати. Ну так, да. Влад достатньо легко вийшов наверх, достатньо легко освободився, вставив гибкі ноги свої. Смотри, який замок, кстати, бере Ильинський. Он не заправляє руку собі? Я думаю, що Ильинський також вийде. Хоча... Тоже встає наверх. Думаю, що зніме він цей замок. Уверенно контролює Ильинський свою руку. Видно, що Шепель вже втомився. І тут вже має сенс Шепелю просто тримати, що він і робить. Тому що, якщо він довше протримає, то він виграє. Пытается всячески освободить руку сейчас Ильинский, да. И, собственно... Ну, мы бачимо, Шепель грамотно подошел, він просто, він даже не намагався зробити болевые, просто знав, що треба довше протримати. То ли не хватило времени, то ли слишком хорошая плотность у Шепеля. Что ж, поздравляем с победой. Шепель проходит в наступное коло. Влад Шепель проходить далі боротьбі. І попадає на перемогу Влада виборов. Влад Шепель! До речі, Влад Герощук – це тренер Ильинського, то буде двойна мотивація. Якась в цьому поєдинці прям драма і історія виходить. Ну, знаєш, я що, знову ж таки можу сказати, що тут була різниця в вазі кілограм 15, але ну, не було так це помітно, тому що, ну, на мою думку, Ильинський все ж таки трошки вищий, трішки вищий в технічному рівні. Абсолютної категорії. Різниця ваги, у красний гуд запрошується пурпуровий пояс Академії АТОС Барселона Артур Злиденний. Артур Злиденний.
победили своих поединков. Отримав перемогу у категорії 97,5 кілограмів. Артур трошки швидше, Максим трошки сильніший фізично. Коричневий пояс Академії. Максим Задорожний. Максим Задорожний, у ваговій категорії 97,5 плюс. Дуже рівні, тут я не можу виділити фаворита, дуже рівні спортсмени. Так, погнали, что сразу садится в атакующую позицию на свои ягодицы. Артур Злыденный в итоге оказывается наверху. А Шагарами очень круто закрывает. Смотри, Максим, плотно, хорошо работает, но снимает с себя крюки как-то сейчас Злыденный. Ахилл пойдет, конечно, но с такой спиной не вытащить Ахилл достаточно трудно, да? У другому двобої польовим на ногу перемогу здобув Максим Задорожний. Так, дуже грамотно робить Задорожній больові прийоми Ахіл, дуже чітко. Спортсменам. І в цій сутичці це треба вийшло. Згадати наших генеральних партнерів турніру. Торгівельні марки Трон. Торгівельна марка Бомбосон. Фоллоу-Вайз, а також Карс Тукарс. Дякуємо нашим генеральним партнерам. У нас получилась сетка из 6 человек. Сейчас победитель пары Ильинский против Шепеля выходит на Влада Ярощука. Собственно, Максим Задорожный, который держал верх над Артуром Злыденным, выходит на Лукаса Пилаускаса. Мы, видимо, ждем сейчас первую пару. Это Ярощук против Шепеля. Заруба двух Владов. Насчет Аши Гарами Задорожного. Как-то вот он, да, очень наработанная, кажется, у него позиция. Очень круто он туда выходит, при том и снизу, и сверху. Третья пара спортсменів абсолютной категории. У красный кут татами запрошується коричневий пояс Академії Копакабана Влад Ярощук. Влад здобув перемогу у ваговій категорії 79,5 кілограмів. Кому-то може показатися, що Влад Ярощук виграв Ярощук. Так. Коричневий пояс Академії Копакабана. У синій кут запрошується синій пояс Федерації джиу-джитсу міста Житомир Влад Шепель. Влад став переможцем у першому поєдинку за звання абсолютного чемпіона. Він виступає в категорії 85,5 кілограмів. Видно, що Влад Шепель не встиг відновитися після поєдинку, тому що мало часу дійсно пройшло. Совсем недавно же был поединок. Так, здесь так. Не такая разница в весе, кстати, у нас 79 килограмм против 85 килограмм. Сразу занимая доминирующую позицию Ярощук, ставит колено на живот. Так, ну и тут и высокий уровень Ярощука, я же кажу, видно было, что Шепель не відновився. Я думаю, что тут фаворит, звичайно, зараз Ярощук. Да, ну как минимум мы ждем от него намного больше активности. Влад, давай показывай нам свой арсенал сабмишнов. Очень плотно контролит. Как думаешь, что будет делать из этой позиции?
буде йти на сабмішн, можливо, трикутник закриє. Може попробувати зробити рычаг на ближню руку. Пока, мені кажется, хоче сесть в маунт. Смотри, прижав он левую руку. Відчуває повний контроль над ситуацією, Ярощук, видно, що... Да. Может быть, он хочет просто вымотать. Смотри, как вдавливает коленом в живот. Дуже гарно распределяю вагу. Просто всем весом навалился сейчас на дыхательный центр Влада Шепеля. Возможно, это тоже тактика, кстати. Какой жестокий этот Ярощук, а? Вы смотрите на него. Не поспешая. Не торопится, но выматывает Шепеля, который и так вымотан. Итак, есть андерхук. Что будет делать? Ну, Ярощук просто сжирает пока что все пространство Влада Шепеля, полностью нарушая его личное пространство. Сильна работа, в принципе, основа борьбы в артерии. Делает креветку Шепель, конечно, некомфортно ему вся эта история. И таки восстанавливает гард. Сейчас, может быть, поработает сам. Думаю, берет оверхук. Ярощук будет працювати все ж таки на ноги, как он это любит делать. Ну, пока просто контролирует. Пока мы каких-то атак от Ярощука не видели. Возможно, хочет уверенно сесть в маунт, поконтролить там. Так, такий позиційний контроль повністю він відчуває домінацію. Тут дуже він так розслаблено працює. Ну і от, собственно, добився желаемого. Ярощук сел в маунт. Распластал своего соперника, просто очень ровным слоем намазал его на ковер. Видно, что дуже втомлений Шепель. Була дуже важка сутичка, и буквально 3-4 хвилини так пройшло, тому що була швидка сутичка наступна, и Шепель просто не спів відновитися. Шепель дает пассив, позиция черепаха, но Ярощук просто из этой черепахи обратно сейчас пойдет в маунт, насколько я понимаю. Может быть, попробует забрать спину, там есть нечто похожее на ситбелт. Зараз у него есть возможность взять спину, если он левым коленом підстрибне трошки вище, може нам потягнути. Нам плохо видно, на самом деле, что сейчас происходит. Возможно, Ярощук уже собирается душить из этой позиции соперника. Ну нет, пока просто контролит. Ось тут він такий, як трикутник руками, щось намагається. На нашем мониторе не видно. Ярощук со всей любовью и нежностью обнимает соперника очень плотно, но мы-то знаем, что он хочет сделать ему больно в итоге. Или лишить кислорода. Опять ставит колено на живот, опять просто выдавливает воздух из Шепеля Ярощук. Так, я уявляю, как это втомлює Шепеля. Такий натиск постійний. Да, очень тяжело сейчас Шепелю, он, я думаю, совсем не думает об атаках. И видно, что Ярощук, я думаю, что он бы мог, скажем так, активизироваться и выйти на какой-то сабмиш, но он также уже, мабуть, думает про финал. Він на розуміє, самом деле, так. Для Ярощука, возможно, сейчас, ну, нужно стремиться побеждать в основное время, потому что как будет в пенальти, непонятно. Так, так, так. Ну, я думаю, что он, розуміє, відчуває цей час и, мабуть, активизируется, все ж таки будет сабмишен. Это просто, мне кажется, лишний шанс для Шепеля даст Ярощук, если дотянет все это дело до серии пенальти. Видишь, снизу вяжет еще неплохо Шепель. На самом-то деле он не дает что с собой сделать, не дает каких-то возможностей заходов на приемы. Так, захищается он дуже, звичайно, розумного, скажем так. Ну, сейчас буде... новичок, наверное, пойдет. Так, Ярощук так, отжимает так, голову. Так, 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 так. Есть андерхук. На Кимуру может так же піти звідси. Спину пытается взять. Ну, круто защищается Шепель, да, крюки заправить не дает, спину забрать не дает, рук тоже не отдает. Там есть, правда, один крюк, кажется, у Ярощука, а вот есть и второй. Я думаю, что Ярощук зараз заберет уже спину, он уже ее забрал. Забрал спину, сейчас будет атаковать шею, да, я думаю, что попытки удушения со спины, это как раз то, что мы сейчас увидим от Ярощука. Ну, надо попытаться побеждать в основное время. Хорошо закрепился на спине. Так, сильный замок. Ой, рука под шею, это сейчас будет сдача. Сдача будет буквально в течение нескольких секунд. Разворачивается Шепель. Кстати, нет, смотри, он разворачивается, он меняет угол. Отлично защищается. Какой верткий парень, а. Да, ну вот здесь уже была попытка такая явной атаки от Ярощука. Переворачивает его сейчас Шепель. Ярощук поработает с закрытого гарда. Ну, да, дуже круто Шепель працює. Ну, в захисті видно, що він втомлений, але і немає в нього сил на таку активну атаку. Але він захищається і, мабуть, планує все ж таки дотягнути до пенальті і там вже
щось спробувати. Тому що він розуміє, видно, що в нього ну, не вистачає просто сил. Він не відновився на те, щоб самому зараз якось активно атакувати. Ну, а рірники човка, прям, мені кажеться, от на тоненького зачищався Шебі, ну, там ти, рука почала. Так, ну, ти бачив, як він дуже розслаблений, це дуже важливо не напружуватись взагалі в боротьбі, він так як змій, скажімо так, прокрутився. Да, смог змінити угол прям так, вовремя, так. Якби він десь там напружився, намагався там м'язами вийти, то, скоріше, все закінчилося задушно. Але от саме ця фішка, що потрібно вміти розслаблятись в певний момент часу і в певний момент часу напружуватись, коли це потрібно. З цього і будується рівень якби бірця. Високий гард держить зараз Ярощук, берет кімура гріп. Замок, да, так, дуже гарний. Хороший, плотний кімура гріп. Ага, викотилися за зону. Зараз у Ярощука буде маунт і кімура гріп. По-моєму, дуже хороша позиція для атаки. Можна завершувати звідси. Да, у нас осталось минут 55. Є все время мира буквально у Ярощука, щоб провести прийом. 100%. А ему не дают кимура гриф, да, просто маунт. Немного с другой позиции, мне кажется, начали. Есть андерхук у Ярощука, есть маунт. Полный контроль над ситуацией. Опять же, по баллам выиграл уже давно. Но баллов у нас нет. Шепри защищается уверенно, хотя видно ему тяжело. Опять заправляет андерхук Ярощук. Пойдет на рычаг, может быть, на эту левую? Так, выходит такую позицию S-маунт. S-маунт, да, но вот правый локоть Шепеля не законтролен Ярощуком. Есть контроль только левой руки. Сейчас опасно может быть вот Дуже круто. Я хочу відмітити, що ще раз повторитись, що дуже круто Шепель захищається. Дуже круто. Ми знаємо рівень Ярощука і як він атакує. Дуже круто захищається. Не дивлячись на таку повну втому, як видно. Да, не допускає ошибок вообще. Так. І... скипает, собственно, все приемы Ярощука. Круто, да. Ну, дуже міцний атлет в ноу-гі. Я думаю, что, может быть, даже в серии пенальти потенциальной Шепель как раз-таки фаворит, благодаря своей великолепной защите. Треба побачити, що Влад... Вертлявості, скажем так. Да. Мав не так багато часу, щоб відпочити. Как мои подписчики пишут, вертятся, как змеи. Это вот та самая история, это точно про Влада Шепеля, да. Ну, цікаво буде. Ну і тут ще є один момент, те, що Ярощук втрачає сили і, ну, як я розумів, він на задорожнє виходить в фіналі. І все ж таки це задорожній на всі свої сутички дуже мало втратив сили. Да, не то, щоб він це достроково так завершував. І він більш буде свіжий. Ну, буде цікаво, подивимось. Ще ну, потрібно. Смотри, Ярощук ще раз пытається вийти на рычаг локтя. У нас осталось совсем дуже мало втомлений времени. Ярощук. 10-9 секунд. Ну, нет, конечно, я думаю, не оторвать здесь рычаг Шепелю. Неплохая позиция, контроль есть, но до разрыва рычага там очень далеко. Пенальті? Пенальті, що? У основний час своєго добився, можна сказати, не виявлена переможця, тому надається додатковий час. Практично взагалі не атакував, да не практично взагалі не атакував, все основне время атакував Влад Ярощук. Продовж і зараз додаткового часу починає Влад Шепель. Спортсмени будуть змагатися у позиції. Дуже втомлений Ярощук. Дуже втомлений. Перший Шепель раунд. Втомлений. Шепель теж, да. Так. Самое главное, кому-то из них бороться после этой схватки еще с, собственно, задорожным. Так, так, за задорожный полон сил, скажем так. Влад снимает руки себе сейчас. Да, дуже грамотно защищается, это правильный захист. Да. Так. Ну, цікаво зараз буде еще. Сидбелт, погнали, сейчас попытка Ярощука. Что будет делать? Будет сразу пытаться атаковать шею. Ну смотри, вот прям в каждом движении попытка смены угла от Влада Шепеля. На животе, да, возможно, не очень хорошо защищаться сейчас. Есть рука под шею, есть захват. Будет, да, будет сейчас прием. Хотя мы видели уже от Шепеля так, всякое. Так, да, сдача, сдача такие. Побеждает Влад Ярощук, очень такая трудовая победа. Круто, круто. Шепель здивував своїм рівнем захисту. Дуже круто. Тепер цікаво буде, скільки часу дадуть на відпочинок Ярощуку, звичайно.
Ну, нельзя забывать, что у нас еще будет схватка за дорожного против Пилауска. Вибачте, так. Я думал, что за дорожный в финале. Нет, вибачте, нет, так. Не надо сбрасывать, что-то как... Не, так, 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 я... Влад Ярошу! Ласкиос дуже потужный. Коричневый пояс Академии Копа Кабана Влад Ярошу! Непонятно еще, сколько сил Пилаускас вытащит из задорожного. Конечно, мы считаем его фаворитом, да и всяко может быть. Четвертий двобій за звання. Ну, я скажу, Пилаускас сьогодні себе дуже добре проявив. Угу. Подивимось. У красний кут татамі запрошується коричневий пояс Академії Смауглис Лукас Палакаускас. Лукас здобув перемогу в ганій категорії 91,5 кілограм. У синій кут запрошується коричневий пояс Академії Чекмат Максим Задорожній. Максим став чемпіоном у ваговій категорії 97,5 кілограмів плюс. Итак, у нас второй полуфинал. Лукас Пилаускас против Максима Задорожного. Два ахилла уже, два буквально... О, смотри, какой пул гарда. С таким весом опасно для самого себя, может быть. А Пилаускас хорошо. На руку, да, неплохо, да. Дуже. Смотри, опять готовят аши горами, мне кажется, Задорожный. Пилаускас работает снизу, с баттерфляй гарда. Пока вроде чувствует себя уверенно, но также уверенно проходит задорожный его гард. Это было слишком легко. Ну, хотя, опять же, да, здесь так, позиция не учитывается. Так, он и не намагался защищаться, мне кажется. Да. Ну, здесь Пилаускас не вытрачает силы на это. Не все так защищаются, как тогда, когда считают баллы. Задорожный ставит колено на живот, опять же, выматывает соперника с его-то весом и мощью, конечно. Это может быть вполне себе рабочей так, тактикой. Так. Распределяю вагу, дуже гарно. Ну, Пилаускас никуда не спешит совсем. Восстанавливаться он вроде не собирается. Ему тут комфортно. Ну, долго ли можно чувствовать себя комфортно в такой позиции против Задорожного? Это той випадок, коли всі 100 кілограм використовуються в потрібному напрямку. Ну, теперь, по крайней мере, нет колен на животе. Наверное, уже как-то полегче Пилаускасу защищаться отсюда. Ну, довольно пассивен. Тоже немножко подсушивает схватку. Ну, рисковать Задорожным мы видели уже, ну, не стоит, не стоит. Пока видели от него только ахиллы, интересно, что он еще может нам показать. Наверняка этот арсенал у него богатый. Очень похоже, кстати, на схватку Ярошика с Шепелем. Также так, долго так, так, стоит так. Коленом так. На животе Задорожный. Але Пилаускас не виглядає таким втомленим, як виглядав Шепель. Да. Так, дуже грамотно контролює і розподіляє вагу. Це нижньому дуже важко в цій ситуації дихати. Задорожний ждет какой-то ошибки, мне кажется. Вот он, да, очень плотно сейчас контролит, сам особо не форсирует, постоянно прихватывает. Але и Пилаускас, зверни увагу, він не намагається якось вийти з цього положення, навіть не там, як не креветку, нічого такого не робить. Угу. Мне кажется, ему рано или поздно придется креветить, просто чтобы снять себе это колено. И вот когда он начнет делать креветки, тогда Задорожный, так, видимо, будет атаковать. Пока такая... Патовая позиция, мы просто ждем. Вот, да. Вот мы поняли. Он просто выпускает воздух из Пилаускаса. Мы поняли тактику, да. То есть ты либо начинаешь активно работать, пытаться защищаться, либо просто Задорожный выпустит из тебя весь воздух. Вот, креветка. Погнали, сейчас Задорожный будет активничать. Ну, в итоге, смотри, Пилаускас гард восстанавливает. Хорош. Стойко стоит Пилаускас. Возможно, кстати, способ отдохнуть. Так, тут, до речі, буде цікаво подивитися на витривалість Задорожного, тому що сьогодні він всі сутички вигравав достроковий, і ми не бачили його на повній дистанції. Цікаво подивитися, яка в нього витривалість. Угу.
Такую масу то кормить надо так. Же чем-то. Потрібно багато кислороду, повітря. Ну что ж, легкой прогулки здесь для задорожного в итоге никакой не будет. Да. Пилаускас очень уверенно себя чувствует, защищался. И для Ярощука это також добре, скажімо так, що немає швидкої перемоги ні з тої, ні з іншої сторони, тобто будуть десь в рівних умовах. Да, у нього якраз є час відпочити. Для Ярощука не особо важно, кажется, кто победит, главное, чтобы оба очень сильно так, устали. Максимально. Так, нагадаємо, що Ярощук вже в фіналі і зараз вирішується його супротивник. Ну, видно, що трошки вже втомився і Максим, і Пілаускас. Да, перший раз ми бачимо його втомившимся. Как Улит Гарта, посмотри со своей массой, с такой так вагою, це незвично. И первый раз мы, кстати, видим работу снизу задорожного. Сейчас посмотрим, что будет делать. Мне кажется, Пілаускас не особо будет проходить, пытаться. Так, и він дійсно намагається більше в захисті в такому працює. Повыше пытается подбирать свой гард к плечам Макс Задорожный. Контролит осанку соперника. Даже здесь, мне кажется, он выматывает своего оппонента. Стискає своїми ножищами. Ну і ніхто особо не атакує. Опять у нас така достатньо пасивна боротьба. Лукас от зараз встає, намагається навіть розкрити гард, вставляє коліно, у нього це виходить. Технічно працює Лукас, дуже розкрив гард без витрачання зайвих сил. Просто технічно вставив коліно, дуже чітко. Намагається на коліно піти. Задорожній, але... Все хорошо чекає Лукас Пілаускас, хорошо защищається. Ну і втомився вже задорожній, видно. Видно, що втомився. А що, неужели він йде на обратний ричаг? Зараз Пілаускас пішов на ричаг, да, не пройдя даже гард. Ну, звісно, у нього не вийшло, але хайлайт був би дуже-дуже неплохий, якби вийшло. Снова у нас сверху Макс Задорожний і вже прям подустал, да. Так. Тобто вже такого, скажімо, ну, знову ж його коронки Ахіла вже не вийде, тому що для цього потрібно, скажімо, повний бак мати. Да, возможно, возможно, кстати. Ахіли його, да, були такі швидкі і силові. Так. Вже зараз буде, звичайно, важче таке щось зробити. Снова пулит гард Задорожний. Ну, выглядит это действительно эффектно, с той всего-то массой. Так, так, так. А вот Пілаускас прихватывает, идет ваши горами. Контр атакует Задорожный. Смотри, смотри, без контроля вообще ног. Так, так. Ну, и это плохая идея была. Так, така... Да, не дуже гарна ідея це було, тому що так можна спину віддати, звичайно. Да, видиш, як рассчитував на силу своєї спини так, і так. Рук Задорожний. Хотів просто оторвати з м'ясом, навіть без контролю ноги. Ну, це майже нереально з супротивником. Бач, такого рівня, як Пілаускас. Отлично идет на рычаг. Мне очень нравятся такие попытки выхода на рычаг. Не получается опять. Вот, пытался прихватить Задорожный и пытается опять прихватить на хил. Маневрує добре Пілаускас, змінює кути, не дає взяти захват. С бэкстепом идет в 4-11, Задорожный, не получается у него это. Но может быть сейчас будет сайт. Да, есть сайт-контроль. Але наскільки ж це йому допоможе, знову ж таки, немає балів, немає сімок. 45 секунд у нас залишається, пахне чим? Пахне позиційною боротьбою. Так. Так. Пахне серією пенальті. І я на самом деле навіть не знаю, на кого в цій серії пенальті ставити. Так, тут вже, мені здається, тут така... випадок може якийсь зіграти, знаєш... Тому що обидва спортсмени втомлені, і тут десь дійсно в пенальті фаворита виявити. Пасів дають зараз Лукасу Пілаускасу, і черепаха буде для Максима Задорожного. Дуже-дуже важко Задорожній. Ну, вряд ли щось вже встигне извлечь з позиції, мені кажеться. Дуже важко. Максим вже дихає. 19 секунд, погнали, Пілаускас в черепахе, Максим Задорожный сверху, Пілаускас разворачивается, халфгард, ну что, отлично все с защитой, прям отлично у Лукаса с защитой, не дал ничего с собой сделать более мощному Задорожному.
поманевренней, как-то мне кажется, так. Пілаускас. Ну, він і легше кілограм на 10. Не вистачило. Похож на Влада Шепеля, знаєш, такий твердий, так, парень. Так, так. Ну що, додатковий. По-перше, скажу, що вже з Ярощуком будуть спортсмени в рівних умовах. Да, що... да, оба усталі, так, оба так. Усталі. А Ярощук-то зараз віддихає. Так, возможно, зараз. Навіть п'є кофе і кушає снікерс. 100% так. Перший раунд позиційної боротьби. Максим Задорожний на спині, бере сітбелт. Ждемо атак. Мы же не думаем, что Задорожный будет контролить и пытаться выехать за счет этого. Смотри, Пілаускас очень грамотно не дает закрыть треугольник, но в итоге закрывает его Задорожный. Ну, будет довольно важко тут выбраться Пілаускасу. Потужні дуже ноги Задорожнього. Ну, пока пробить руку под шею не получается, так, так. Пілаускас вроде бы все ну, там контролирует. Те, що, про що я казав, що тут потрібно боротися за руку. Ну, не видно нам отсюда, так. Що там происходит. Но відключати руку. Да, ну все под контролем у Пілаускаса пока. И то, о чем мы говорили, такая патовая достаточно ситуация, в смысле рук, атакующих шею, возможно, сейчас как-то ногами бы себе помочь Задорожному, но ноги закрыты в треугольник. Они не мобильные, они не могут участвовать в этой всей игре. Так, и до того же в него забиваются руки в Задорожнего, он втомлюется таким чином больше. Тут, я думаю, что на атаке больше даже втомлюешься, ніж на захисті. Хоча є той фактор, звичайно, що трикутник на корпусі, і це дуже добре збиває дихання Пілаускасу. Вже минуту 20 контролює цього суперника Максим Задорожний. Дуже плотний контроль, але якихось опасних атак поки нету. Так, тому що, я думаю, руки вже дуже втомлені у Максима, і, звичайно, важко пробратися. Закривається треугольник, ну, обратно його закриває Максим Задорожний. Опять будет контролить. Ну, сейчас такой, как бы не треугольник, достаточно, ну, сейчас я бы сказал, что это два крюка. Так, думаю, что все ж таки выйдет Пілаускас с этого положения. Вот сколько они в такой позиции могут пробороться? Пілаускас выходит так. В итоге, сбрасывает с себя Максима. Только я сказал, что это может продолжаться очень долго и... Ну, так, не зрозумів, що трапилось. Смотри, какой цепкий Задорожний. При своїй-то масі накидывает крюки, ну виходить Пілаускас. Все. Да, все, конечно. Там потерял контроль, но очень долго боролся еще за позицию Максим Задорожний. Да. Вот получара. Так. Думаю, десь відпочиває Влад Ярощук і думаю, ну давайте, хлопці, боріться подольше, да. Да, главная выгода получать для этого всего, безусловно, Ярощук. 100%. Чем дольше они будут бороться, тем для Ярощука краще. Смотри, да, господа уже тяжело дышат достаточно. Так. Пілаускас на спине, так, берет сітбелт. Будет ли закрывать треугольник? Ось зараз акіл можна, до речі, зробити. Так, не можна скрещувати. Не на такому. Продовжується перший раунд позиції. Все-таки буває. Я б удивився зараз, увидів ось цей акіл-косичка, да. Очень похожая ситуация. Контроль есть, атак нет. Все там под контролем у Макса Задорожного, в смысле безопасности своей шеи. Зараз нагадую, що в першому раунді позиційної боротьби час, в принципі, не має значення. Тут за будь-який час, якщо Задорожній вийде, то буде другий раунд позиційки. Видишь, мобильно так контролит ногами Пілаускас, он не закрывает треугольник, он всегда готов к каким-то перемещениям Максима. Ну и не особо атакует. Может быть, ждет каких-то ошибок от Задорожного. И Задорожный не особо пытается эту позицию покинуть. Вот, мне кажется, сейчас может развернуться Задорожный в сторону своего правого плеча. Да, я думаю, так уж, ну, судячи с динамики атаки, ну, пока еще немає предпосылок того, что Пілаускас все-таки знайдешь. И... В итоге закрывает треугольник на корпусе Лукас Пілаускас. Контроль-то есть, да. Что с атаками? Звичайно, менш, скажімо так, мобільний Задорожній в захисті, ніж Пілаускас. Тому, в принципі... Ну, хватає сили рук, щоб просто держати руки суперника. Так, але ж знову ж таки руки втомлюються.
Ну, вот сейчас, кажется, есть под подбородком так, рука, там есть замок, неплохо, даже неплохо, не видно с этого ракурса. Ну, нет, задорожный все контролит. Є всі шанси у Пелаускаса все ж таки провести тут сабмішн, задорожній втомлений, гарний контроль. І, в принципі, Пелаускас сам дуже устав. Так. Це відчуття, коли в тебе вже руки кам'яні, ноги ватні. Да, представляю, як тяжело обоєм, у них і основне время було тяжеле, і... Овертайм первый, когда атаковал задорожный, был тяжелый. И этот овертайм тоже тяжелый. Вот, до речи, Пелаускас дуже грамотно намагается отключить руку. Ну, а сейчас правильно. Как раз может попробовать свалить отсюда да. Задорожный. Але бачиш, Пелаускас, ну, дуже, це, дуже крутий чувак. Дуже сильный спортсмен. Рычаг, рычаг, класс, может быть, класс, пойдет. Класс. Неплохо, да. Очень неплохо. Разворачивается дуже задорожный, круто, меняет дивись. Угол. Дуже нет, круто. Мне кажется, не пойдет уже. Задорожный сменил угол. Иде, иде, разворачивается иде. Обратно. Сдача! Yeah, дуже круто. Супер технично. А чем недоволен сейчас Максим? Он да. Как бы уже посчитал, что он ушел? Не, ну видно было, что он постукал. Ну вот смотри, в том моменте мне тоже показалось, когда на колени уже встал, выпрямил спину да, задорожный. Да. Он как бы вроде бы ушел из позиции, но при этом контроль руки остался у Пелаускаса. Ну, дуже технично Пелаускас працював. Дуже круто. Болевым на руку. Перемогу дуже цікавий поєдинок буде з Ярчуком. Лукас Пелаускас. Здесь, видимо, задорожный уже посчитал, что все, да, как бы, да. Он уже технично. Боротьба за титул чемпионки лиги TMS. Сейчас у нас начинается и заканчивается потом, говоря, финал. Пятым двобоем нашей абсолютной лиги. У красный кут татами запрошується коричневий пояс Академії Чекмат Олександра Русецька. Олександра виступала у категорії до 65 кілограмів. У синій кут запрошується синій пояс Академії Саусайд Тетяна Гринько! Тетяна стала переможницею у ваговій категорії 65 плюс кілограмів. Александра Русецкая против Татьяны Гринько. Гринько у нас... Ой, смотрите, какой гардпул от Русецкой. Очень красиво, круто работает. Смотри, тоже сразу идет в атаку. Не рассчитывает на победу, видимо, в серии пенальти Александра Русецкая. Дуже агрессивно. Дуже агрессивно шукается. Миша, тут разница в вазе, звичайно, килограмм 10, мабуть, так визуально. Атакуют руки... Александра Русецкая и Татьяна Гринько опять вот используют свою тактику, которую мы уже видели раньше от нее. Она сушит схватку, она сама не очень атакует, но она не дает атаковать своей сопернице. А Русецкая все-таки хочет, да, зайти на рычаг. Неплохая попытка вот сейчас. Ну, Гринько выдергивает локоть. Так, тут, звичайно, різниця в базі. Подивимось, наскільки в Русецькій вистачить витривалості для таких агресивних атак, але розпочала вона дуже впевнено. Да, можна много сил потратить, особливо, коли твоя суперниця не атакує, а твоя суперниця, вот, собственно, тільки защищається, не дає роботи тобі. До речі, біля нас прямо так впав Максим Задорожній, да. Можна, що витратив все, що в нього було, всі сили, віддав для сутички. Вот мы говорили перед схваткой, что он нифига не устал, сейчас он явно-таки устал. Так, так, так.
Русецкая снизу закрывает гард, опять будет работать из закрытого. А когда сверху на тебе соперник, который весит больше, ты пытаешься работать из закрытого и искать рычаги, это, мне кажется, как раз вот очень выматывающая история. Опять идет на рычаг Русецкая. Гринько просто держит руки при себе, прячет локти. У него пока это отлично получается. Никакой опасности я особо не вижу, хотя Русецкая действительно круто выходит на рычаги. Умеет она это делать, да, как Женя сказал, это ее прям-таки коронка. Так, я вот, знаешь, пам'ятаю Олександру ще, мабуть, з 2013 року на змаганнях. Напевно, що по юніорам, коли боролася, і ну, от, всі сутички, які я пам'ятаю, це такий швидкий, жорсткий важі ліктя з цього положення. Ще одна питка. Це зараз така... неплохо, але локоть все-таки ну, тут, не вдається локоть. Так, Тетяна дуже грамотно використовує цю перевагу у вазі і захищається, гарна фізична підготовка в неї. Да, можна скільки угодно круто підкручуватися і закидувати таз наверх, но вот именно локти контролить Тетяна прекрасно. Ну, вона ждёт эти рычаги, видишь, вона как бы готова к рычагам ежесекундно. І сама не особо проходит. Так, я знову ж таки, сподівається, мабуть, на все ж таки додатковий час і на Сарюпіна. Така тактична в неї такий підхід. Ніж прижимає сразу локти к себе, як тільки Русецька пытается что-то там делать, хоть какой-то, как-то сделать какой-то контроль, взять какой-то контроль. Выпрямляет осанку. А дают ли пассив верхнему? Такой вот у меня, кстати, вопрос. Вот, вот и відповідь вот на твоє питання. Пассив, да. Відповідь на твоє питання. Ну, действительно, очень пассивно. Это, я понимаю, такая тактика. Мы ни в коем случае никого не виним. И тактика уже показала свою эффективность. Разворачивается Гринько легко. Сама закрывает гард. Может быть, изобразит какую-нибудь атаку. Ну, пока еще она просто так утримная, скажем. Ну, вот это довольно... вот болевой на ребра. Так, смотри, пошло. Сдача. Небезпечный, так. Ну, тут, звичайно, вирішила все ж таки той випадок, коли вага має значення. Тут, так, да, мощні ноги зарішали прямо. Тут, подивіться, нога, м'язи ноги в Тетяни більше, ніж Русецька. Да, кстати, прийом ног, де запрещен, на самом деле, этот болевой на ребра. Так, такий наплаваючий ребра, так, болевий. Да, если кто-то не понял, что произошло сейчас, то Тетяна зажала ребра Александра між своїми мощними бедрами, добавила руками. Ну, я ж кажу, подивіться, які розвинуті м'язи ніг. Тетяна Гринько! Вирішили цю світочку. До нагородження! На татамі запрошується президент ліги TMS Шай Гутман! Поздравляємо Тетяну Гринько в итоге. Прекрасна тактика, оправдавшая себя. Очень редким сабмишном победила Ваші буклові оплески! Награждає твою Шай Гутман. Чемпіонка Тетяна Гринько! Не перевершена. Я приймаю участь вдруге в таких змаганнях і не знаю, як Бог дасть, але надалі планую, можливо, буду приймати участь. Дякую моїй невеликій команді Стас, Ксюха, Славка. І дякую за вашу шикарну підтримку. Ви незвичайні. Дякую. Абсолютна чемпіонка ліги TMS. Ваші оплески, Тетяна Гринько! Вітаємо переможницю! Ну і наразі для шостого двобою в абсолютній лізі. В боротьбі за третє місце.
У червоний кут татамі запрошується синій пояс Федерації джиу-джитсу міста Житомир Влад Шепель. Влад виступає у ваговій категорії 85,5 і став чемпіоном. У синій кут запрошується коричневий пояс Академії Чахмат Максим Задорожній. Максим став переможцем у ваговій категорії 97,5 кілограмів плюс. Битва за третье место у нас Влад Шепель против Максима Задорожного. Задорожный не успел еще отдохнуть явно-таки. У нас MVP буквально-таки атакующих действий, ну, по крайней мере, два хила, которые он сделал, которые Макс Задорожный сделал, они, ну, как бы дают ему, мне кажется, такое звание вполне себе. И Влад Шепель MVP защитных действий, потому что защищается он пока явно круче всех на этом турнире, согласен? Да, так, згоден, що рівень захисту, ну, дуже крутий. І то, як він це робить розслаблено і технічно, ну, ти знаєш, я скажу, що... Без лишніх суети. Так, видно, що в тренувальному процесі він просто в тренувальних сутичках доволі часто віддає, мабуть, складні позиції і вміє з них працювати. І це дуже важливо тренувати саме на тренуваннях от такі важкі положення, тоді ти себе впевнено відчуваєш. Задорожний запрыгнул буквально в S-маунт, там у него ничего не получилось, сейчас атакует ногу, прихватывает колено и, наверное, пойдет туда. Так, ты знаешь, в суточках за третье место завжди, знову ж таки, в принципе, в усіх суточках важлив психологічний стан, але за третье место дуже часто є та проблема, що спортсмени вже, ну, як, вони не хочуть вже боротися, якщо він був заряжений тільки на чемпіонство, і дуже часто так... Ну, потрібно себе, в тому числі, перемогти, щоб все ж таки відборотися за це третє місце і отримати перемогу. Ну, от судя по активності Задорожного, він хоче таки так. Побідити в складці за третє місце. Ну, от Шепелю атакувати, мені кажеться, не хочеться зовсім ризикувати. Дійсно, Шепель просто майстер захисних дій. Разниця весь у нас кілограм 15, ну, видно так, візуально, так. Наскільки здоровий Максим Задорожний. Може і більше, тому що Шепель, якщо не помиляюсь, в категорії 80 виступав, так, а Задорожний 97+. Ну, смотри, пытається повторити успіх Тетяни Гринько зараз Максим Задорожний. Мощними ногами здавити ребра соперника, але вже переходить на гильотину. Тяне гильотину, кстати, неплохо. Неплохо, може піти зараз гильотина, закриває ззаді замок. Міцний, і так, так. Сдача. Дуже Максим круто. Задорожний побеждает с помощью гильотины. Этот прием мы от него еще не видели. Дуже круто. Умеет, может, практикует. Але, знову ж таки, дуже круто Макс зробив. І я думаю, що могло все ж таки бути той момент, що Шепель вже не сильно хотів захищатись за третє місце. Все ж таки, не на 100%. Третє місце, знаєш, місце так. В абсолютній першості. Щоб терпіти цю гільотину, ризикувати, там, травмувати шию. Виборов. Але Макс піймав. Максим Задорожний! Задорожний круто вообще отработал, мне кажется. Он сначала попробовал поработать сверху, там что-то ножки попробовал. Не получилось, он просто пулю в гард. Расслаблено, но тут случайно, да, такая. И добрый захват, и силы по трибному напрямку направлені. Дуже чітко. И нарешті финал. Титульний поєдинок турніру TMS за звання абсолютного чемпіону. У красний кут запрошується коричневий пояс Академії Копакабана Влад Ярощук. Білаускус незадоволений, що мало часу на відпочинку і подали. У синій кут татамі запрошується його супротивник. Коричневий пояс Академії Смауглис Лукас Пелакаускас.
здобув перемогу у ваговій категорії 91,5 кілограм. Влад Ярощук у ваговій категорії 79,5 кілограмів. Слушай, ну а тут как думаешь, разницу в весе килограмм 12, примерно вот такая она есть, да, компенсирует ли то, что Пилаускас выходит более уставшим явно, чем Ярощук? Он только что провел прям войну против Макса Задорожного. Ну, ты знаешь, я не бачу поки що по Пілаускасу, що він прям такий втомлений. Мені здається, він відновився. Хоча було на камері, нам показали, що трошки він незадоволений, що швидко його викликали. Ну, смотри, йде на Гелесіну, там, вроді би, є скидзаплата. Тут цікаво те, що Ярощук і Піласк, вони такі технарі, скажімо так. І в першу чергу борються за счет техніки, мало використовують фізичної сили. Тобто це повинно бути цікаво. Мені все время кажется, что на руке у Пилаускаса маска медицинская. Работает Ярощук сверху. Будет ли проходить гард или будет пробовать делать какую-нибудь грязь с ногами? Очень интересно. Ну, у Пилаускаса так легко не пройти. Не можу виділити тут фаворита в цій зустрічі. Обидва спортсмени дуже гарно сьогодні себе відрекомендували. Гард защищает Лукас прекрасно, и для Ярощука сейчас тоже такая не очень хорошая позиция в смысле прохода гарда, потому что у него под бедрами крюки Пилаускаса, легко может вывешивать его Пилаускас, и вот что мы, собственно, и видим. Как только Ярощук как-то куда-то смещается, не сидит на своем тазе, сразу его ногами поднимает Пилаускас. Ярощук специально вышел вниз, чтобы зараз спробовать попрацювати на ноги, зробити, вийти на больові якісь, це його сильна сторона. Да, заправлю-ка я тебе сам батерфляй, давай-ка ти так, так. Але Пілаускі, подивись, як він грамотно розподіляє вагу, кидає таз назад. Давно розкрутилась у Пілаускі вже пов'язка на пальці. Пора би як-то, да, і щось зробити з цим. Опять, мне кажется, схватка, которая потенциально очень-очень даже может перейти в серию пенальти. Так, але, знову ж таки, обидва спортсмени дуже заряджені на прийоми, на сабмішини. Снизу работает Ярощук, опять сейчас будет затягивать Пілаускаса в баттерфляй. Пілаускас це розуміє, тому не встає на ноги, сидить низько, пускає таз. Ну и тоже не особо атакует, не особо хочет проходить, так. Не особо хочет от этих крюков избавляться. Вот сейчас на 4.11 будет пытаться зайти Ярощук, мне кажется. Вставил один крюк. Будет освобождать вторую ногу, куда-то туда идти. Так, гарно, вот, Ярощук. Горами, неплохо. Але не щильно. Да, не успел законтролить колено, Пілаускас очень вовремя все прочекал. Так, знову ж таки, видно, що багато працює в цих позиціях Пілаускас на тренуваннях, що йому це роблять і... Вміє, він відчуває ці позиції. Крюк постійно держить у суперника під тазом Пілаускас, що лишає Ярощука мобільності. І знову він уходить вниз, намагається розкатати Пілаускаса. Ну, не сказати, що це особо виходить. Крюк на місці. Сам Пілаускас законтролював вже плечо Ярощука. Не знаю, що він буде з цим робити, але пройти себе він не дає. Очень плотная, но при этом такая пассивная у нас борьба. Ни у кого ничего не получается сделать. Так, видно, что втомлені обидва спортсмени, звичайно, за день. Багато важких сутичок. Але дуже технічна робота від обох спортсменів. 4,5 хвилини. Постоянно держит вот этот крюк Пілаускас, пока не разобрался Влад, что с крюком делать, как его убрать. Так, контролює, и бачить, как он очень расслабленно работает Пілаускас. Да, очень легко восстанавливается, так. Делает креветку и уже... И вот саме ця расслабленность, она позволяет
і атакувати в певний момент, і захищатися. Бо якщо ти напружуєшся, у тебе м'язи напружені, то ти просто не встигаєш захиститися. Бо тобі потрібно спочатку їх розслабити, а потім вже почати дію. Тому дуже важливо вміти в боротьбі бути ось розслабленим. Ну і не тратити ще лишні сили так, за жінки розслабленості. І от вроді у Єрочка щось наконець виходить. Колено, правда, до сих пор щитом держить Лукас Пілаускас. І да, і збрасують легко Ярощука. Очередний проход гарда не виходить. І також зверни увагу, як рівну, яку рівну спину тримає Пілаускас. Це також показник високого рівня спортсмена. Тобто по спині можна зрозуміти не по її ширині, а по тому, як спортсмен тримає спину. Чим рівніша спина, тим вищий рівень спортсмена. Ярощук тоже не особо активно атакует, не тратит силы. Все, конечно же, держат в голове то, что вполне может быть серия пенальти. Так, дуже подобається мені, як Пілаускас тримає спину. Це насправді такий навик, який багато років потрібно тренувати. Неплохо законтролировал сейчас плечевой пояс Ярощука Пілаускас. Работает сверху, гард пока не прошел, но, возможно, близок к этому. Вот он контролирует постоянно это плечо. Как думаешь, что он хочет с ним сделать? Выйти на рычаг? Ну так, він же сьогодні вже робив два важеля з цієї позиції. То це така його одна із його коронних позицій, саме атака руки з будь-якого положення. Але вже в нього просто немає на це сил, скажімо так. Відчувається, що так, він працює за счет техніки, тримає спину, не віддає. Також Ярощук втомлений, але видно, що на таку серйозну атаку ну, вже просто немає сил. Да, времени тогда еще достаточно много. Я думаю, что может быть сейчас даже и Пілаускас будет более активно атаковать. Держит андеркук, это постоянно Лукас Пілаускас, постоянно угрожает атакой на это плечо или на руку. Так, знову ж таки, як ти кажеш, Янис попахує позиційною боротьбою, додатковим часом. Да. Так. Ну да, уже откровенно такая пассивная у нас схватка идет. Пытался прыжком. А вот, кстати, сейчас неплохо для Ярощука есть сайд-контроль. Знову ж таки, в цій ситуації, ну, це не та позиція, яка якусь загрозу. Ну да, да. Но зато Ярощук знает, что делать за этой позицией. Он будет выматывать соперника, втыкать ему колено в живот, да. Я думаю, что Ярощук сам уже не особо хочет сейчас атаковать как-то. Почуваю, что немає вже сил. Таких, щоб на потужну якусь атаку. Ну от захватує Пілаускас ногу. Я думаю, восстановить зараз халфгард. Ярощука не виходить взяти плотний контроль, не виходить от піддіти локоть Пілаускаса. 50 секунд залишилося. Це пасивність для Лукаса, я так розумію. Да, у нас буде черепаха. Непонятно, лучше ли эта позиція, чем та, яка була у Ярощука, так, кстати. Так, звичайно. Разворачивает Пілаускас. Ну нет, в итоге получает опять сайд-контроль. Колено в живот. Пілаускас просто уже, скажем так, уже він в додатковому часі. Слушать. Навіть не намагається щось робити. Слушай, ну вот здесь вообще, мне кажется, в этом поединке незаметна совершенно разница в весе или там физической мощи. Какой-то Ярощук прям выглядит абсолютно равным в смысле физухи. В них, я думаю, и різниця не дуже там велика. Кілограмів 5, мабуть. Ой, смотри, як ногу просовують під шию. Так, але вже не вистачить часу однозначно. Ярощука на це діє. 10 секунд у нас остається, да. Ми можемо констатувати то, що це серія пенальті. І поки що ми бачили, що Лукас Пілаускас в серії пенальті крайне хорош. Отлично защищається, отлично робить рычаги. В основний час не визначено абсолютного чемпіона. Что выберет Лукас Пілаускас? Спина. Голова Ярощука Лукас Пілаускас.
перший раунд додаткового часу позиційної боротьби. Взял сидбелт, поехали, опять не закрывает треугольник Пилаускас, предпочитает сохранить мобильность своих нижних конечностей. И опять не особо активно атакует. Закрыл таки треугольник на корпусе, а, возможно, хочет подольше помариновать. Так, не поспішає. Знову ж таки, це показник рівня, тому що поспіх – це погано, швидкість – це добре. А от Ярощук зараз може вийти, да, неплохо під трицепс. Та Ярощук дуже грамотно, це найкращий захист, перевести оцю атакуючу руку на другу сторону. Це класика і це найкращий захист в цій позиції. Не вдалося Піласкосу помаринувати суперника, тепер на спині Влад Ярощук. Розверніться к нам лицом, да, все правильно, да. Я за. Потрібно Владу все ж таки тут завершувати, тому що, як ми знаємо, Піласкос дуже круто працює на важелях. Да. І бажано не переходити Ярощуку. Он їх і делает круто, і защищається дуже круто. Ярощук, смотри, скрестив ноги. От зараз Піласкос, може бути, навіть попытался би зробити болевой на хил. Так, що трапилось? Что-то случилось. А, щось там з часом там. Якась технічна заминка. Мабуть, не спрацював таймер. Щось таке подібне. Окей, погнали заново. Ярощук не берет пока треугольник на корпусе. Контролит. Пытается отжать руки вниз. Возможно, закинуть ногу правую сейчас. Мне кажется, вот Ярощук как раз сейчас будет пытаться сделать что-то то, о чем ты говорил. Законтролить ногой руку соперника. Так, тому видишь, що, опускает. Да, я думаю, что он розуміє, что іншого шансу в него немає тут засобмити. Тому треба ризикувати, скажімо так. Так, якщо ти там закриєш трикутник, то довше продержиш, але зараз це не має значення. Зараз потрібно засобмітити. То вже краще піти на ризик. Певний. Хорошо двигается Ярощук, успевает за Пилаускасом пока, ну а вот здесь уже немного не успевает. Остается где-то сбоку, но я думаю, что Пилаускас сейчас сменит так угол, да, и освободится легко. Тут уже, звичайно, важко что-то сказать, но снова же таки відмітимо, что Пилаускас проявил себя в этих позициях с важелем. И добре він працює на армбар. Але я думаю, Ярощук хоче виграти цю сутичку. Да, вот это явно позиция Пилаускаса. Будем ждать от него феерии. Сегодня у наших рефери исключительно крутые носки. Так, так. Топ. Просто фишка наших рефери. Смотри, какой гибкий Ярощук закидывает ногу. Отжимает соперника прям. Ну там хороший контроль у Пилаускаса. Дуже цепкий Пилаускас. Да, немного не видно отсюда. Думаю, що повинен вийти Влад. Ну, Ярощук класно вставив ноги. Мені здається, що він зараз може освободитися від захвату. Так, так, зараз є всі шанси для цього. Да, він зараз вийде оттуда. Смотри, куди прям вставив ноги, розриває замок. Але ж який міцний цей Пілаускас. Дуже щитний. Дуже круто відпрацював Ярощук. Все, тепер Ярощуку потрібно просто протримати там скільки хвилин? Секунд 15, мабуть, 20. Десь так. І він переможе в цій сутичці. Ярощук дуже грамотно бере, бачиш, ближньою рукою. Потрібно просто зараз взяти за ногу і протримати. Да, бере за ногу, буде контролювати. Так, оце він більш Пилаускас, звичайно, не так грамотно. І бачиш, в цій позиції йому просто потрібно тримати. І все. Він те і робить, да, навіть не намагається атакувати. Он контролит, он буквально в нескольких секундах от того, чтобы стать чемпионом лиги ТМС. Рука прямая, но выкручивается Пилаускас, вау! Ты знаешь, что я скажу, ему потрібно было не робити цей важель. Потрібно было просто тримати. Да. На жаль, так. Пилаускас... Какой, блин, верткий Пилаускас. Так, Пилаускас пішов на такий певний ризик, але вже в ньому не було що втрачати. Це той випадок, коли ризик, як то кажуть, діло благородне. Я, кстати, не очень понял, это Влад пошел в атаку или это Пилаускас начал уже? Він віддав спеціально цю руку Владу. Абсолютним чемпіоном турніру. Он рискнул просто так, начал оставлять контроль. Ну, чесно скажу, я вболював за Влада. Хоча коментатори, мабуть, повинні бути як
Я был уверен, что за тайшки расчет уже. Сейчас нам дадут повтор, наверное. Я думаю, Палаускас дуже право, но він розумів, що йому не вистачить часу вийти, і він віддав цю руку, він ризикнув. Так, він ризикнув, тому що він розумів, що якщо він не відпустить захват, то в нього шансів немає для виходу. А він виходив буквально Ярощука атакувати його руку. Але вітаємо Палаускаса, звичайно. Заслужена перемога, дуже технічна, характерна, дуже круто. Очень крутой тип. Напомню, тот человек, которого мы списали уже, уже успели с тобой, как всегда, тандем комментаторов, Каханка и Скирда, люди, которые списывают будущих чемпионов. Да, мы думали, что он проиграет Задорожному, а он чемпион лиги ТМС, поздравляем абсолютного чемпиона, сейчас ему слово. Трудно. Это организация рулит. Thank you. Абсолютный чемпион поединку Лиги ТМС Лукас Пелакаускас. Дякуємо всім, хто сьогодні прийшов на цей захід. Шановні глядачі, ми завершуємо турнір TMS Grand Prix. Дякуємо спортсменам за видовищну боротьбу та ще раз вітаємо чемпіонів та призерів. Хай вам щастить! Будьте здорові!